Шановні телеглядачі, вітаю всіх з початком навчального року. І як ви вже здогадались, сьогодні в прямому ефірі ток-шоу «Контраргумент» ми говоритимемо про освітні заклади Миколаївщини, а саме про школи. А для початку давайте дізнаємося, як батьки збирали дітей до школи і скільки це їм коштувало. 1006. Ринок ми думали як-то подешевле. До 5 в місці з форми. З тим учетом, що часть ми відшивали, часть ми канцелярію покупали в інтернеті, частично на ринках. Ну, інтернет-магазини є щось дешевле, є примірні ціни. Якщо брати по Ніколаєву оптові, то, в принципі, ціни, як в інтернеті. 3000. Форма тільки нам обійшлась 2000 гривень. Десь, ну, може, 2-3. На двоїх десь около 6. Ми портфелі купили в прошлом году. А остальное пошло на одежду. Одежда и обувь. А где покупали? Рынки, супермаркеты? В магазине. Не, просто магазин. Цены не очень отличаются. И в магазине лучше товар. Нам понравилось. Не знаю, может 80 евро. 1004. Были готовы, так как цены сейчас не маленькие, поэтому готовы были к этой сумме. Около 5, наверное, тысяч вместе с одеждой. Наверное, в полторы вложились. Что-то было, что-то добавили. Дорого, очень дорого. Чтобы достаточно нормальную одежду купить, я не говорю уже про канцелярию, очень дорого. Добрий вечір, шановна громада, добрий вечір, шановна студія. Сьогодні, як зрозуміло з нашого опитування, ми говоримо про початок нового навчального року. Звісно, що витрати на початку цього учбового, будь-якого учбового року для будь-якого школяра, це для сім'ї, це справді інколи випробування, інколи просто такі серйозні завдання, які треба виконувати швидко, бо ж час не чекає. А втім, говорити ми будемо сьогодні не тільки про гроші, хоча, як казав мій колега В'ячеслав Чеченін, про що б ми коли б не казали, ми завжди в кінцевому випадку кажемо про гроші. Отже, ми будемо говорити не тільки про те, скільки коштує зібрати школяра, скільки коштує утримати школяра в школі, відверто кажучи, навіть про це ми будемо говорити щонайменше. А взагалі ми будемо говорити про багато чого цікавого, що пов'язано з питаннями навчання у наших школах. Це і бюджет, це і будівництво, це і якість годування, це і нові програми. Отже, не перемикайтеся, буде цікаво. На жаль, вже стало такою доброю традицією, що місцеві чиновники, якщо відчувають, що можуть бути потрапити у вир незручних питань, уникають наших програм. І тому, незважаючи на те, що ми запрошували до сьогоднішньої передачі пана Шевченка, заступника, профільного заступника міського голови, він не прийшов на програму, він нібито сказав, що замість себе він делегує керівника департаменту освіти міської, пані Деркач. Втім, вона сказала, що вона взагалі нічого не чула про це доручення, вона у відпустці і нікуди, звичайно, йти не збирається. Отже, таким чином представники виконавчої влади проігнорували сьогоднішню нашу програму і уникли можливості, свідомо уникли можливості відповісти на ті запитання, на які, напевно, і ми тут, і ви, шановні глядачі, могли б їм задати. Втім, у нас є Єгор Бідаков, це керівник управління капітального будівництва Миколаївського міського конкому. І він саме для того, щоб відповісти на будь-які запитання, якщо ви хочете спитати щось про якісь ремонти у школах, про перебудівлі тощо. Сьогодні у нас дуже добре, що присутній представник депутатського корпусу Миколаївської міської ради Владислав Єнтін. Зрештою, ми можемо сказати, що Владислав один із небагатьох депутатів, який завжди готовий до діалогу з громадою, до діалогу з виборцями. Честь вам і хвала, пане Владиславе, і дякую, що ви завжди готові справді розповісти, що ж у нас відбувається і чому саме так воно трапляється. А втім, я дуже вже перебираю час, забираю його Віля Тарутюнян, яка вже готується про щонайменше 5 хвилин, як представити наших гостей. Будь ласка, Віля. Дякую.
Вітаю вас, шановні миколаївці. Я теж дуже вдячна всім присутнім сьогодні і гостям, і експертам, що прийшли до нас в студію і не стали осторонь цієї теми. І сьогодні у нас в гостях Ганна Каськова, виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Будь ласка, візитівку. Ганна Каськова багато років присвятила державній службі. Може знайти підхід до вирішення будь-якої життєвої ситуації. Має гарне почуття гумору, якого не цурається і в роботі, але виконує її чітко та цілеспрямовано. Протягом тривалого часу серйозно займається психологією, має відповідну освіту, проводить тренінги з лідерства. Сьогодні Ганна Каськова обіймає посаду виконуючого обов'язки директора Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. А також Владислав Єнтін, депутат Миколаївської міської ради. Будь ласка, візитівку. Владислав Єнтін, депутат Миколаївської міської ради декількох скликань, всіляко сприяє розвитку підприємців міста, виступає за впровадження сучасних енергозберігаючих технологій, реалізує соціальні проекти, ініціював створення кабінетів для надання безкоштовної юридичної допомоги соціально незахищеному населенню. З 90-х років розпочав підприємницьку діяльність. У 2005 році був обраний депутатом Миколаївської міської ради 4-го скликання. Отже, я дуже радий також, що у нашій студії сьогодні бере участь в програмі пані Ганна Каськова. Вона також є нетиповим чиновником, бо завжди готова до діалогу, завжди готова говорити відверто на будь-які теми, якими б гострими вони не були. І тому, ladies first, будь ласка, ваша хвилина на початку. Дякую. Я хочу сказати, що вже рік, як стартувала реформа в Україні під назвою «Нова українська школа». Да? Хочу сказати, що чотири тези, які є в основі, щоб не цитувати відповідне розпорядження. Це, по-перше, повинен бути комфортний, зручний простір для дитини. Якщо говорити з побудової точки зору, це теплобудівля, це теплосанація, це сучасне вітне, сучасне приміщення. Друга теза – це насичення відповідною, відповідним обладнанням для кабінетів. Третє – це обов'язково умови для дітей з особливими потребами і розвиток інклюзивної освіти. І саме головне – це мотивуюче середовище. Тобто середовище, яке сприяє тому, що дитина сама хоче щось робити і їй цікаве. Ну, ви розумієте, на все це потрібно і кошти, і підготовка вчителів, і діалог з батьками. Ну, я думаю, що якраз це чотири тези, які будуть цікаві всім, і мені є що поінформувати про неї. Дякую. Я впевнений, що батькам та учням дуже цікаво буде про це дізнатися. А зараз, пане Владиславе, ваша хвилина. Що я хотів сказати по поводу того, що наші процеси в місті сьогодні тормозяться і не йдуться в ногу з часом. Сьогодні, імея колосальний бюджет, которые есть по направлению, это образование, медицина и социальные службы, это порядка 1,2 миллиарда гривен, которые фактически, как бы, ну, скажем так, тают на глазах. И сегодня мы видим то, что более 40% школ были не готовы к началу учебного года. И этот перечень школ на сегодняшний день не закончен, для того, чтобы они нормально могли функционировать, при этом там дети занимаются. И сегодня как бы, ну, учебный процесс не был сорван. Ну, об этом в дальнейшем я расскажу, о той ситуации, которая сегодня происходит в городе. Дякую. Наші глядачі можуть вже уявити, хто у нас за що відповідає, кому які питання ставити. І я, до речі, нагадую, що вже за півгодини, навіть менше, вже за 15 хвилин, ви можете зателефонувати за телефоном 47-63-37, задати ваше запитання в прямому ефірі, або ж написати мені на мою особисту поштову скриньку в
На Фейсбуці Ярослав Індаков, тільки що побачили. Я обов'язково побачу всі ваші запитання і тут у студії озвучу. Крім того, нас можна дивитися на нашому сайті МТРК-ТВ. Ви тільки що бачили його адресу. Зараз, я думаю, режисер ще раз покаже. Є наші прямі трансляції на Ютубі, є пряма трансляція на нашій сторінці на Фейсбуці ток-шоу «Контраргумент». Будь ласка, приєднуйтесь по телебаченню, приєднуйтесь через інтернет. Будьте з нами завжди цікаво та корисно. А я зараз хочу показати сюжет Віолетти Рутюнян, такого дослідницького характеру, скільки коштує зібрати учня у школу і як це зробити якнайкраще. Будь ласка. Останній місяць літа стає традиційно вкрай напруженим для батьків, у яких є діти шкільного віку. Причини дві. По-перше, час на підготовку до навчального року вже обмежений. По-друге, серпень – другий місяць року за витратністю для сімейного бюджету після новорічного періоду. Це світова тенденція. 3,5-4 тисячі – і це при єврейській економії. Щоб заощадити, важливо скласти для себе план. Що і де варто купувати? Матері-школяра Катерині купувати все у різних місцях підказав досвід. У ринку є преимущество, що ти посмотрел, поміряв, по розміру, все тебе підійшло, і не треба повертатися вдруг в інтернет-магазині, тому в інтернет-магазині речі ми не заказували. Вот. А ринки преимущество, що можна поторгуватися. Что-то я брала в интернете, но не все. Например, ну вот вещи мне тяжело, мне надо померить, посмотреть. Сьогодні існують інтернет-сервіси, де можна, не виходячи з будинку, зібрати школяра до школи. В асортименті інтернет-магазинів є все необхідне – форма, сорочки, взуття, портфелі, канцтовари та інше. Проте не всіх приваблює зручність покупки. Деякі віддають перевагу надійності. Я пішла з ребенком, вона ж тобі подобалась, вибрала, пощупала, посмотрела і ми взяли те, що нам подобалось. Однією з найбільш часто згадуваних переваг інтернет-магазинів є більш низькі ціни в порівнянні зі звичайними магазинами. Низькі ціни зумовлені тим, що організація інтернет-магазину вимагає менших фінансових витрат, ніж організація традиційного магазину. Я зайшла на сайт, один із популярних серед молодих батьків, і спробую зараз зробити замовлення в телефонному режимі. Яка процедура оформлення замовлення, скажіть, будь ласка? Ну, сейчас смотрите, если с телефонным режимом, вы мне говорите товар, который вас интересует, я беру, ну, как бы, ваши данные, куда я справочку делаю, то есть город, номер склада, ваш телефончик. Отправляем либо наложенным платежом новой почтой, либо же оплату на карточку Приватбанка, и после оплаты мы делаем отправку. То есть как удобно клиенту. Недоліком інтернет-магазинів є неможливість доторкнутись до цікавого для нас продукту або примірити обрану річ. А у разі, якщо річ не підійшла, її можна повернути. Але цю послугу гарантують не всі інтернет-сервіси. Чи є процедура повернення або обміну? Значить, є. Ми практикуємо, але перетока буде за ваш счет, в случае, якщо товар там не підходить. Но... ну, как бы, чтобы не исключить такие моменты, лучше делать замеры. Мы можем сделать вам замеры рубашки, длину рукава, ширину подстилки, длину рубашки, то есть, ну, не было возврата. Катерина зізнається, обираючи одяг та взуття для дитини, вона в першу чергу звертає увагу на якість. Якщо взуття, то натуральне, якщо рюкзак, то з ортопедичною спинкою. Должно быть вот такая, как светодиодные, вот они, ленточки, потому что когда первоклассник идет, чтобы машина, дорога видела у него, она светится. Ну потом, естественно, что ортопедическая сзади спинка должна быть. Загалом підготовка до школи подорожчала на третину проти минулого року. Цьогоріч мінімальні витрати на підготовку до школи перевищують мінімальну зарплатню. Та якщо купувати не в центральних магазинах, а на базарах чи акційний товар в інтернеті, можна зекономити щонайменше 1000. Я одразу хочу повідомити, що тут в зв'язку з технічними певними проблемами у нас інший телефон прямого зв'язку, ніж я сказав, ось він на екрані, 47-74-72. Будь ласка, телефонуйте, як тільки його побачите, ну не зараз, а наступного разу, коли вже його дасть режисер. А зараз ось Євгена Леонідівна, що прокоментувати, будь ласка. Я хочу сказати,
сказати, що зараз ще навантаження на батьків фінансово виникає іноді щодо придбання додаткових зошитів там з друкованою основою, предметних зошитів, там дидактичних матеріалів та все інше. Да? І почали вже перше звернення батьків з цього приводу. Я хочу сказати, що відповідно до нормативних документів тільки батьки можуть прийняти остаточне рішення, купувати це чи не купувати. Тому вчитель-предметник або класний керівник може це ініціювати, запропонувати, а остаточне рішення тільки за батьками. Тому це реально, це сьогодні можна так вирішувати. Да. Так само вийшло і зі школою 28, це Миколаївська загальноосвітня школа, коли учні випускних класів, це 11 клас, вчитель запропонував там провести випускний вечір. І батьківський комітет вже розрахував певні запрошення, все, вони замовили це, вони сказали цифру, скільки це коштуватиме. І це виплило в те, що батьківський комітет потім сказав, що це школа вимагає таку суму. Ні. Я займалася цим питанням, розмовляла з директором, зібрався весь батьківський комітет, навіть ще не пройшли батьківські збори. Я думаю, що це якесь треба з'ясувати. Там щось приватним порядком щось відбулось між людьми, якимись особами. Тому що саме батьківський комітет обурений, що вони навіть не визначали, чи будуть вони відзначати, як це буде. Тому от по цій ситуації, ну давайте не поспішати з висновками. Дуже багато. Я не роблю виставки, я просто кажу, що по більшій частині це батьки роблять такі. І я хочу нагадати директорам шкіл, інколи вони говорять, що це не ми, це батьки, все. Все, що відбувається в стінах школи, за все несе відповідальність директора школи. Тому не треба бути сторонитися комунікації з батьками, і не треба це питання робити безконтрольним. Розумієте? Тому що соціальний захист дитини в навчальному закладу забезпечує саме керівництво. Ну, у нас тут вже так погоджувально кивають головами директори. І я хотів би спитати. Ось, скажімо, ситуація. Це на розсуд батьків, чи купувати, чи не купувати якісь спеціальні тетраді. І ось виходить, скажімо, що половина класу купила, чи там дві третини, а третина – ні. І що робити тій дитині, яка немає цих тетрадів, цих зошитів або цих підручників, бо ну або батьки не можуть дозволити, або принципово цього не роблять. А викладається все ж таки за тими зошитами, за тими підручниками, які купила більшість. Або ж навпаки, ті не купили і відмовляються працювати з тими матеріалами методичними, з цими зошитами, знову ж таки, з цими книжками. А решта вже купила. І що тоді робити ним? От як тут балансувати? Скажіть, будь ласка. Ну, за зошити я хочу сказати, що тут це творчість вчителя. І тільки вчитель може коригувати цю ситуацію. Або це може ксерокопії бути, якщо дитина не може купити той зошит, так, і батьки не можуть витратити такі кошти на зошити з друкованою основою. Або перш ніж, мабуть, вирішувати те питання, купувати зошити чи ні, вчитель повинен з'ясувати це з батьками. Чи всі можуть, тому що на уроці повинні діти бути в рівних умовах. Вони повинні всі або всі працювати з цими зошитами, а якщо значна частина не може собі придбати ці зошити, то, мабуть, треба шукати інший вихід. Я думаю, все це в руках вчителя, і вчитель повинен в першу чергу скоригувати свої дії і ну, розуміння да, свого там, чи планування да, навчання, значить, викладання того чи іншого предмету, ну, з батьками. Якщо батьки можуть дозволити, значить, будь ласка, якщо будь ласка, ні. Будь ласка, ви продовжуєте. Ну, так? Хочу прокоментувати з методичної точки зору. У вчителі є навчальні програми, у вчителі є підручник, за яким вчитель працює. Тому якщо виникає якась конфліктна ситуація серед батьків, і, ну, так можна сказати, може постраждати від цього дитина, зрозуміло, вчитель має йти перш за все на користь дітям. Ніяких нерівних умов в класі не має бути. У вчителя є в руках все те, що потрібно йому для роботи. Тому він може взяти звичайний зошит і відпрацьовувати вправи з підручника в звичайному зошиті, або користуватися якоюсь методичною, додатковими методичними матеріалами, щоб забезпечити якість викладання тієї чи іншої дисципліни. Навколо підручника цього не повинно бути, тому що підручниками сьогодні діти вже забезпечені на 95% і кожного дня підручники ще поступають. Тому вибір підручника був у вчителя ще навесні. І можна було замовити саме того автора, за яким хоче працювати вчитель. Мова йде тільки про додаткові дидактичні та інші там матеріали, розумієте? Да?
Ну, ось, до речі, тут пишуть нам глядачі, та ладно, родители рішають, половина купить, половина ні, та що це за заняття? Це якраз ваше запитання. Ну так, я сподіваюся, що ви відповіли на ці запитання. Багатодітня мати, це Валентина Ткаченко. Скажіть, будь ласка, чи бували у вас такі ситуації, як ви з ними справляєтесь? Ну, начнем з того, що просто я ще дуже часто спілкуюся з іншими, да, мамами соцслоїв і являюсь общественним волонтером. Ви знаєте, і на собственному пути, і как бы уже за последние, как будут эти 2-3 дня, которые ну, дети учатся, очень много действительно поступило информации, что просто некоторых ставят в условие, что мы закупили, и вы как хотите, да? И я хочу сказать, очень часто это берет инициативу на себя родительский комитет. Вот мы взяли, и все. Вот, допустим, буквально пару дней назад у нас была такая ситуация, что наша общественник Лена Трифонова выложила информацию на Фейсбуке, потому что мы как все между собой общаемся, что мальчика Соляных школа в 4 классе, им не предоставили вообще книги, и бабушка воспитывает мальчика, мальчик соцслоя, и им сказали, берите, где хотите. И мне объяснили, что на данный момент, допустим, нету, да, вы можете, ну, как бы там, в конце вересня, ну, в конце сентября книги там с полиграфией придут, и, допустим, все дети будут обеспечены. На сегодняшний момент, ну, на 4, допустим, класса нету. И мне дали эту конференцию, им просто в такой форме заявили, берите, где хотите. Понятное дело, что люди, как мы, как все отзывчивые, простые, начали там скидываться, кто там, ну, собрать канцелярию этому ребенку, там, кто предлагал плафир. Это хорошо, ребят, это очень хорошо. Но с другой стороны, вот такое вот отношение, значит, да, берите, где хотите. Это неправильно, я считаю. Да, вот вы мне дали. Но с другой стороны, да, не пойдет же эта бабушка и спрашивать и требовать, что типа, а почему, что так. Вот ей сказали, она развернулась в слезах и ушла. Ось скажите, Ганна Леонидовна, з одного боку, ну немає тут у нас нікого з представників міської влади, хоча дуже хотілося б, щоб ці люди, як і ви відповідаєте за область, вони відповідають за місто, і дали б ці відповіді. На жаль, немає. Втім, ось ситуація. Дитина, справді, ось як тут нам розповідають, не може цього собі дозволити. Ну, звичайно, дитина, а батьки цієї дитини. З іншого боку, створюється в класі моральна ситуація для неї. Ось, ну тут і за тебе, ми хочемо вчитися, а ти що не можеш, іди в інший клас, іди в іншу школу, немає грошей, не треба тут тобі навчатися. І що робити? Кожного разу скаржитися, та я знаю, як це відбувається. У мене був сусід, який займався англійською мовою, ну, хлопець там в 8 класі, з носителькою мови, з американкою. Вчителька йому сказала, ти що, американки учиш язик, а не ко мені ходиш, ну, получиш ти у мене оценку. І дитина змушена була йти займатися на факультативі, хоча отримала набагато кращі знання. Бо та вчителька справді навчала мові, яку вона вважала англійською. Втім, я коли казав матері, ну давай щось будемо робити, давай якось. Та не слухай, йому вже школу закінчувати. Ну навіщо то зараз мені конфлікт, що я йому все зіпсую, що я буду робити? Отже, справді, є нібито така ситуація ідеального газу, як ви кажете, ну все добре, директор відповідає, ми завжди на боці батьків, на боці учнів. З іншого боку, є моральний клімат, є тиск з боку інших батьків, є тиск з боку дітей. І ось як тут бути. Що робити? Що стосується підручників, я вам хочу сказати, що кількість дітей того 4-5 класу різна кожного року. Діти здають підручники, і в деяких школах є залишки. Отут звернення до нас не буде скаргою, можна нічого не писати. Зателефонувати, сказати, така-то ситуація, все. І протягом дня-двох будуть знайдені оці залишки цих підручників і будуть направлені в цю школу. Не цій сім'ї, не цій родині, а в цю школу, але вони отримують це в бібліотеці. Це не скарга, це не розумна ситуація. Якщо не класний керівник, не директор не потурбувалися про цю дитину, на тому сьогодні ще є органи освіти. Тому я, на жаль, не бачу в Фейсбуці, я б втручалась би одразу в цю ситуацію. Ну, давайте такі питання ми допоможемо. За всіх я заплачу, за всіх заплачу. І за місто, і за область. Але тоді, будь ласка, скажіть, куди телефонувати. Да, будь ласка, нехай мені телефонує 37-94-77, це мій телефон міський. Ще раз, будь ласка. 37-94-77. Да, а приймальна 37-93-93. Даю приймальну, тому що на місці я буваю не завжди. Сьогодні цілий день була в Вітовському районі. Розумієте?
Це питання можна з'ясувати, вирішити. В області є підручники. Я говорила про інше, про додаткові матеріали, розумієте? Тут же ви порушили зараз питання, що батьківський комітет поставив до відома вже і перед фактом. Якраз про те, що колеги говорили, що вчитель може ініціювати, обґрунтувати, от нам потрібні такі матеріали, але не вирішують батьки за інших, розумієте? Якщо ми будемо мовчати, воно в нас так і буде. Може пойти и отстаивать права своего ребенка. Идти не надо, на все, очень, надо в своем очень классе много родителей боятся, да, правильно как говорят, что к ним будет относиться плохо, через этого будет относиться плохо к ребенку. Конечно, ребенок, допустим, потеряет интерес, может, вполне возможно, может быть классный руководитель. У всех все по-разному. Вопрос в том, что не все владеют информацией, как правильно и что им сделать для того, чтобы получить правильную информацию и что с этой информацией делать. Ну, давайте на дві частини розведемо. Де отримати інформацію, я вже сказала, де. А боятися, поставте біля кожного батька по одному чиновнику, якщо він боїться, йому ніхто не допоможе. Оце моя думка. Це я відстоювала своїх дітей. Ми самі строїмо свою життя, ми самі даємо можливість. Якщо ми будемо боятися. Але з іншої сторони, що ми повинні підтримувати своїх дітей, відстоювати їхні права і говорити, що, допустим, якщо щось відбувається, я вважаю, що не потрібно боятися, якщо ти не можеш отримати інформацію класного руководителя, або родительський комітет як-то там не игнорирует, либо там по-своему выстраивает свои отношения. Допустим, я бы, вот, допустим, как мама, когда вот у нас стал на личном примере вопрос, да, относительно этих дополнительных тетрадей, допустим, мне не нравился автор, да, который, ну, есть разные авторы. Допустим, я предпочла, что, допустим, мой ребенок бы учился бы по-другому. Либо, допустим, я не смогла сразу приобрести целый пакет этих тетрадей, потому что у меня два школьника, и действительно, у меня их четверо детей, и мне, ну, мне тяжело на самом деле. И поэтому, то есть, я пошла непосредственно к директору и задала вот прямые вопросы, в плане того, что, допустим, может быть, есть какие-то льготы, да, для получения, допустим, этих книг. Если это отдельный заказ, который не финансируется, допустим, бюджетом, как она мне, допустим, объяснила, да, что там, это дополнительно, они считаются обязательными, как бы, но желательно их приобрести, чтобы детям так легче было бы работать. То есть я получила полную информацию. Она также тоже предложила отксерить, если нет такой возможности. Либо сказала, что вы можете приобрести то, что вы считаете нужным для своего ребенка, любого автора. То есть вам никто не запретит. Вполне возможно, что может немножко труднее, потому что весь класс, допустим, учится по одному, да, она немножко по-другому. Но я считаю, что классный руководитель должен принимать и это. Если я как родитель считаю, что моему ребенку это будет лучше, я же немножко лучше знаю своего ребенка, тем более ребенок, допустим, вот младший пошел во второй класс, он еще совсем, ну, маленький. И он сам еще как бы не знает, как правильно, но исходя из того, что мы ходили по подготовительному, мы прожили первый класс, я уже могу видеть, что как немножко ей будет легче, и я могу принять такое решение за своего ребенка. Я, допустим, взяла только то, что я посчитала нужным, и того автора, которого я посчитала нужным. Я как бы не побоялась. То же самое я рекомендую родителям. То есть не будет спрашивать, узнавать. Ведь эта же информация нужна вам, а не кому-то. Это в первую очередь ваш ребенок. И вы должны за него заступиться и все для него сделать. Дякую. Ну, дуже натхненний спіч. Я сподіваюся, що деякі батьки, які зараз думають, що якщо вони тільки підіймуть голос, щоб щось з'ясувати, принаймні, не кажучи вже, щоб щось обстояти, то це одразу автоматично означатиме проблеми для їх дітей. Я думаю, що набагато частіше проблема буває, коли батьки мовчать, бачачи відверту несправедливість. Я хочу, щоб зараз Владислав Єнтін, який досить активно, часто і багато каже про те, що у нас профіцит бюджету у місті, втім, з іншого боку, ми знаємо, які проблеми у місті по школах, і будь-де спитаєш, ну, грошей немає, ну що, ну батьки збирають, бо ну вистачає грошей. А нібито грошей має вистачати на все. То що ж у нас відбувається, пане Владиславе? Ну, я вам хочу сказати більш глобально цю проблему, яка у нас в городському образованні з обласною, я не знаю. Насколько я вот общаюсь и с заместителем губернатора, то есть в области более-менее все вот спокойно. Учебники там есть, есть проблемы какие-то, но они быстро, оперативно, благодаря позиции губернатора, решаются профессионально, быстро и качественно. Чего не могу сказать про город Николаев. Я вам скажу, на сегодняшний день, как существовала диктатура в управлении образованием, так она на сегодняшний день и существует. Сегодня директора школ боятся говорить о том, что у них не так все хорошо со школой. Они боятся говорить о том, что у них не так хорошо там, с учебниками. И мы это, ну, сегодня видим по факту. И я вам скажу, что
то, что говорят, что у города нету средств сегодня, ну, не будем говорить о ремонтах, о каких-то там вещах глобальных, на учебники нету средств, это просто смешно. Просто смешно. Сегодня вот я был буквально на днях, вчера, на депутатской комиссии на нашей, профильная, планово-бюджетная. Начальник управления образования перераспределяет деньги. Оттуда там не успеваем освоить настройку, перекидываем на проекты. Там на проект не успели доделать, мы перекидываем на мебель. Туда этот, а учебники где? Где дети? В этой схеме у начальника образования дітей нету. Владислава, ну можливо, мається на увазі, що з учебниками, з підручниками все гаразд. Тому я хочу спитати, якщо хтось десь у будь-якій школі, міській принаймні, каже, що батьки мають купувати підручники, бо у школі або в бюджеті не закладено коштів, або там якось ще іншим чином їх немає можливості придбати підручники, то що вони роблять, пане Владиславе? Я маю на увазі ті батьки, яким пропонують купити ці підручники. А я вам хочу сказати, я той батько, який покупав для першокласника, да. Учебники. Да. Да, батько, да. А я вам скажу, я прийшов, я вам скажу, чого я не позвонив. Я, смотрите, для того, щоб щось говорити, я должен до конца понимать вообще, что происходит. Я пришел за неделю до 1 сентября. Мы собираем деньги на учебники. Окей, проблем нету. Сколько там? 300 гривен. Хорошо, вот вам 300 гривен. Что мы там собираем? Столько-то? Вопросов нет. И сейчас я просто начал как бы это уже немножко дело вникать. Я не мог, ну, чтобы вы понимали, то есть я мог устроить с самого начала туда, привести там съемочную группу и начать этот, как говорится, базар. Но я вник и понял о том, что управлению образования не нужны дети, не нужны ученики, им нужно осваивать бюджет. Чтобы вы понимали, у нас управление образования занимается вообще не тем, чем нужно. У нас управление образования занимается покупкой мебели, ремонтами, заказом проектов, всем чем угодно, но не обучением. И это по факту мы видим. Якщо хтось скаже, що це не так, то, ну, пожалуйста, пусть скаже. Владислава, добре. Це декларація фактів. Тобто ми оголошуємо зараз, що тут це не гаразд. А ось конкретна ситуація. Ну, у вас там все, я думаю, можна собі дозволити купити підручники зараз для дитини. А хтось, ну, навіть і міг би, але навіщо, якщо на це виділяються гроші? То що робити такі? Ось людина у школі бачить таку ситуацію. Ну, добре, вона піде зараз, скажімо, до вас, як до депутата. Ви зробите галас у школі, і дитина матиме проблеми, і їй доведеться переходити в іншу школу. Вже, знаєте, як на формулярах у ув'язнених писали, схильні до побігу. Так, тобто тут буде схильні до скандалу. Що робити? Як це вирішувати так, щоб батьки не мали необхідності псувати репутацію собі та своїм дітям? А я вам хочу сказати. Владислав, я хочу сказати, що тут треба правду все ж таки сказати. В одному не вистачає, це на перший клас. Тому що, враховуючи, що це держбюджет і ці поставки, орієнтувалися на цифри 2013-2014 року. А порівняння з тим першокласників майже на 11 тисяч більше на область. І тому поставка підручникам саме першого класу не вистачає. А всі інші, от таких проблем якраз немає. Тому по першим класам. Але ми сьогодні маємо ситуацію, де деякі райони саме виділяють кошти з місцевих бюджетів, щоб батьки не купували. Розумієте? Да. Тому так, проблема є. Я хотів немножко коректувати свою річ, що це були створені експериментальні класи. Ну, в цілому не вистачає сьогодні, да, тільки для першого класу. Так, я ж о чому я говорю, проблем, скільки у нас, да, от пусть в школі там буде, от в третій школі там 140 чим-то дітей. Что, нельзя было купить 140 учебников для управления образованием, для того, чтобы родители не скидывались на эти деньги? Да пусть, ну, сколько там, даже, там, пусть будет там
5 тисяч первокласників, пусть сума там 1-2 мільйони гривень, это небольшие деньги для управления образованием, но это имидж управления. И сегодня мы говорим о том, что сегодня полностью, ну, скажем так, модель управления образованием, она не работает до конца. Так как она должна заниматься образованием. Они занимаются сегодня ремонтами, и то мы сьогодні видимо. Владислава, добре, тоді питання. У будь-якому випадку будь-які призначення керівників департаментів, це, ну, звичайно, там в останній інстанції це прерогатива міського голови. Втім, кожен з депутатів може винести на сесію або недовіру, або викликати керівника департаменту, щоб той відзвітував перед сесією, перед депутатами. Вони можуть йому там висловити недовіру тощо. То скажіть, будь ласка, скільки вже часу йде мова про те, що на відміну від обласного департаменту освіти, де, звичайно, також є проблеми, таких кричущих проблем, як у міському відділі освіти, в департаменті освіти, немає. Чому ж тоді нічого не змінюється? Згадайте ці скандали із годуванням дітей, ми ще до них повернемося. І, як завжди, ніхто ні в чому не винний. В крайньому випадку підуть за власним бажанням. Я вам скажу, устраивают такие люди, устраивают. И больше того хочу сказать, это надо настолько иметь смелости, чтобы действительно делать, продолжать свою работу, и зная о том, что в ней много таких нарушений. Даже вот недавно там была финансовая служба, проверяла управление образованием, там нашли нарушения там почти на 2 миллиона гривен. И чтобы вы понимали, то есть если бы был бы действительно там мэр заинтересован в том, чтобы в этом направлении было все четко, ровно и шел какой-то прогресс. Заместитель мэра, который курирует это направление, тоже был заинтересован в прогрессе. То я вам скажу, их заявление сразу после этой службы было бы такое, чтобы отстранить от занимаемой должности до конца ситуации, в чем были нарушения, разобраться и уже как бы по факту потом принять решение. То на сегодняшний день, как работал начальник управления, так и работает. Я хочу сказать другое. Дело в том, что с 4-го созыва, когда я еще был депутатом, это было много лет тому назад, это был 2005 год, еще тогда я ставил вопрос по поводу того, чтобы котельные, которые у меня были на округе в 29-й школе, вот с 2005 года, постоянно, каждый год, Котельная. В подвале школы, где учатся больше 400 детей, у нас в подвале находится котельная. И каждый год управление образованием, вместо того, чтобы заказать проект, разработать документацию, сделать выносную котельную, там, либо электрокотлы поставить, никто ничего, палец о палец. Никто ничего не сделал. То есть у нас сегодня дети в 29-й школе, а еще у нас три школы, 29-я, 16-я, еще какая-то там, которые работают на угле, и котельные находятся в подвале. И нормально. Начальник управления, ну что, мы заказали проект. Вы успеете в этом году сделать котельную? Я не знаю, там, ну вот мы занимаемся. Так с 2005 года вы занимаетесь. Ну, я думаю, что если будь-кто из керівників міста був зацікавлений у діалозі із городянами, з місцянами, то, напевно, він би сюди або прийшов сам, або когось делегував. На жаль, я на початку програми сказав, що нас занесли, напевно, що в ігнор. Принаймні на цю програму, і ніхто нічого казати не збирається. Ну, хоча Андрій Острів збирався щось прокоментувати. Андрій, я бачив руку, зараз отримаєш слово. А ось тут пишуть наші глядачі. 11 тисяч першокласників. Майбутніх першокласників перераховує з 4-річного віку, а тут раптово 11 тисяч. Тобто, ні, ви кажете, у цьому році так сталося, що їх стало більше. І тому за планами 13-го року закуповували підручники. Але ж якщо справді вже 3 роки було відомо, скільки буде першокласників, ну плюс-мінус там, то чому ж тоді не підготувалися заздалегідь?
Да, я дякую, що є запис, можна передивитися, тому що я не задорно і такі речі не вживаю раптово. Да. Я ще раз говорю, що ми це отримуємо все централізовано. І цифри, ми дійсно, ми ж постійно, що квартал... А замовлення хто подає? Да, замовлення подавали все, але ще раз говорю, по факту отримуємо таку кількість. Замовлення і в червні, і в серпні скоригували. По факту скільки надійшло, розумієте? Ну, було б неправильно, щоб я сказала, що... Да. І статистичні звітні, зараз на 1 жовтня ми дамо, скільки дітей 3-го року, 3 років, 4, 5, 6, все це дається, розумієте, так. Да. Тому тут це питання, яке на сьогодні не вирішено. Ну, принаймні, наскільки я зрозумів, це не вирішено не в Миколаєві, навіть не в Миколаївській області. Так, чому місцеві бюджети сьогодні потрібні, потрібно допомогти батькам придбати ці підручники? Саме ну, принаймні, міський бюджет, наскільки я розумію, готовий, але чомусь цього також не відбувається. Будь ласка. Тут є ще одна проблема з підручниками, що хоча за державний кошт, але друкують підручники, все одно видавництва. Ми всі знаємо, що у нас в наступному році стартує, ну вже стартує так, по всій Україні. Зараз він теж стартував, але на пілотному рівні, новий державний стандарт. Тому підручники будуть повністю нові, будуть інші предмети в початковій школі. І таким чином видавництва, вони просто перестраховують себе, щоб у них не залишилось залишку, тому що це їх гроші. Зрозуміло, що ми все ж таки маємо відповідальніше відноситися до цієї справи, але тут ще і комерційні інтереси видавництв, тому що це їх гроші. Ось скажіть, будь ласка, мене завжди цікавить, ну, принаймні на цих програмах, щоб люди отримували корисну інформацію. І тому, ну, з одного боку, ми вже розуміємо, чому так відбувається. З іншого, коли ми кажемо, ми повинні щось робити, я розумію, що це взагалі вода, вибачте. Бо ми розуміємо, що ми тут нічого нікому не винні, ми маємо прийти у школи, отримати те, що нам потрібно. І якщо справді досить дорого зібрати будь-якого учня, будь-якого класу в школу, просто, бо він росте, бо йому треба новий одяг і таке інше, і там канцелярія коштує грошей, то принаймні зменшити тягар на батьків з боку у частині підручників можна. І тому скажіть, будь ласка, ось не ми маємо щось тут на щось очікувати, а що ми маємо конкретно робити для того, щоб справді, якщо ми знаємо, що у міському бюджеті, принаймні у міському, є гроші на ці підручники, що ми маємо зробити для того, щоб батьки ці підручники не купували. Ну, або ви скажіть, будь ласка, або Владислав, а потім Андрій долучиться до нас. Будь ласка. Я можу сказати тільки з позиції школи, що зараз бібліотека обмінюється між собою підручниками, і це дуже така розповсюджена практика, коли не вистачає дитині підручника, бібліотекарі просто телефонують в школи поруч, і дитина забезпечується підручниками. Тому всі питання можна вирішити. Ну, а з питань фінансування, мабуть... Добре, Владислав, скажіть, будь ласка, ось ми розуміємо, ми знали вже на початок, ну, заздалегідь перед 1 вересня, ми знали, скільки піде дітей у перший клас, ну, якщо це переважно стосується першокласників, і, по-друге, ми знали, скільки їм не вистачає коштів. Що мало відбутися для того, що, ну, я маю на увазі, підручників не вистачає, що мало відбутися для того, щоб ця проблема була вирішена заздалегідь. Тобто, наскільки я розумію, не 1 ж вересня отримали школи підручники, так? Тобто, порахувати було можна. Що, хто мав зробити, хто що не зробив. Кожна накладка, як казав Сергій Орджонікідзе, має ім'я, отчество і фамілію. Будь ласка, ім'я, прізвище та по батькові того, хто за це відповідає, хто допустився цієї накладки і що має відбутися далі. Ви представник влади. Будь ласка. Ну, слава Богу, я не маю к цьому відношення в плані закупок і прийняття. Да, принятие решений, потому что наше мнение, смотрю сегодня, депутатов не особо интересует ни мэра, ни профильных заступников, ни начальника управлений. Они себе живут отдельной жизнью. Но я вам хочу сказать, что за все это должен был отвечать профильный заместитель городского головы, начальник управления. Но насколько я знаю, после 1 сентября было порядка 5%, не хватало по... учебникам по городу. 5%. 95%, да, но как бы меня уверили в том, что буквально там в ближайшие дни этот вопрос будет, да, закрыт, да, что все равно дети обучаются, проблем нету, там как-то выходят из этой ситуации. Но мне интересно другое. Если школы уже начали процесс о том, что
первые классы идут с каким-то, скажем так, экспериментальным процессом учебным, там, где уже везде, скажем так, ну, 21 век на дворе, там, то они же должны были подготовиться, школы же должны были дать заявки в управление образования для того, чтобы родители не знали этих проблем. Чтобы родители, да, занимались там учебной формой, там, тетрадками, ручками, все. Все остальное обязан предоставить город, так как город на себя взял это, скажем так, вернее, это и было в компетенции города, образование, медицина, которая на сегодняшний день тоже у нас находится на таком же, в такой же ситуации, как и образование. Они обязаны были подготовиться. И, ну, на сегодня, по факту, мы видим, вот, первоклашки покупали за свои средства, родители первоклашек покупали за свои средства те учебники, которые нужно в экспериментальные классы. Одну хвилиночку, Андрій Остров ще зараз передається, потім ви отримаєте слово. Будь ласка, Андрій. Вот Ярослав сказал, добрый вечер всем, студии, зрителям. Ярослав сказал, программа должна быть полезной. Ну, давайте поговорим о пользе. Я сейчас, вот не обижайтесь, я очень уважаю сам выход из постсоветской школы образования. У меня сын учится в одной из николаевских школ. Но вы знаете, у меня ощущение, что я в каком-то сюрреализме пребываю. Депутат городского совета говорит о том, что образование занимается не тем, при этом правила формируют для того, чем будет заниматься департамент, депутаты. Ну, ладно, полбеды. Хотя сейчас Егор, я думаю, расскажет о том же, что придумали депутаты. Хочу сказать о другом. Учебники поделить, тетрадки купить, методические материалы купить. Знаете, есть один такой классный пример. Два года назад моя дочь, она учится в Америке. Она учится в США. В начальной школе, куда попала, без каких-либо там протекций и так далее, просто пришла. Два факта. Первый факт. Как ее встретили, это полгода прошло, вот она пришла в первый класс, полгода уже отучились. Директор школы объявляет в громкоговоритель о том, что у нас новая ученица в таком-то классе, она плохо говорит по-английски. Саша знала тогда два слова. Hello, lollipop. Больше ничего не знала. С ней пришло познакомиться полшколы. Дети сами нашли выходца с Украины, только девочка гораздо раньше приехала, которая еще помнила русский, там, русско-украинский она такой помнила, да, и вот она с ней сидела и переводила ей поначалу. Сейчас прошло 3 года, вот у меня ребенок сейчас пошел в 4 класс. Никто не может сказать, что у нее есть акцент, она лучшая ученица по английскому языку. У меня простой вопрос. Родители с помощью детей там манипулируют за покупками. Там, есть такой опыт, если будет возможность, я расскажу этот случай. Когда детьми манипулируют для того, чтобы родители, которые не купили что-то или против чего-то, давят их дети. Скажите, вот учебники, методические материалы, что нужно для того, чтобы в школах была такая атмосфера, вот как там, хотя бы чуть-чуть. Чтобы дети туда не выживать ходили. У меня Сашка, ну, Сашка, она такая боевая девочка. Я когда через 3 месяца ее спросил, Саш, ты там дерешься? Она говорит, так тут не с кем. Понимаете, в чем дело? Что нужно для этого делать? Какой бюджет нужно? Я не знаю. Когда-то на нашей программе, если вот Ярослав помнит, там у нас было с маршрутчиками, да, и вот они там рассказывали, дайте нам много денег, и мы будем классно ездить. Вот нет, классно ездить не будем, просто дайте денег. Да, был простой вопрос, а сколько стоит сказать спасибо и пожалуйста? Мне з точки зрения пересічного громадянина. Так, будь ласка, поки Ганна Леонідівна відповідає, потім ви, будь ласка. Да. Ну, і ви, так. Ви знаєте, от мені нема що вам відповісти, тому що ви сказали те, про що в мене болить. Я колись говорила, добре, що я веду вищу школу, тому що вчителів, ну я не знаю, що б я робила. Я не можу чути про ті факти, коли вчитель жорстокий до дитини, коли він ставить батькам, що треба зробити, сьогодні відсканувати дидактичні матеріали, розіслати електронною поштою, це декілька хвилин. Я взагалі не розумію тих вчителів, які говорять слово «надо». Розумієте, треба, вчитель повинен зробити батьків друзями. В цьому процесі. Тому, скільки б їм зарплату не підвищували, якщо хтось не любить дітей і не любить свою професію, свою роботу, він взагалі зайвий в цій школі. От підвищили професію, заробітну плату, да, сьогодні, ми всі це знаємо. Молодий вчитель закінчує навчальний заклад, він отримує 3,156, плюс там за зошити, ще за щось, ну, можна набрати десь до 4 нарахування. Ну, це непогано для молодого фахівця, правильно, ми це розуміємо все. Принципово змінилось сьогодні.
Ми направили лист, щоб відійти від лінійок. Було цікаве звернення. Лінійка була у скаутів, у піонерів, є в армії, ну будь-який родовий військ, да? І в тюрмі. Лінійка на 1 вересня. Да. Я говорю, до яких із цих груп належить державний навчальний заклад? До жодної з них не належить. Ми не громадська організація, правильно, ми не військовий підрозділ, щоб це говорити. Мені у відповідь говорили, а як тоді це робити? Дивіться, в Німеччині збирають скриньку, яку дитина сама робить, розфарбовує. В інших країнах тільки першокласників вітають або в актовій залі, або в класах, без оцього загалу. Кожну дитину називають по імені, і це саме головне. Її вітають, що вона прийшла в школу. Багато цікавих традицій. Ми повинні всіх на лінійку. Тому, я думаю, от тут тільки всередині щось змінить, починаючи з керівництва і закінчуючи кожним вчителем. Ми батькам. Традиція познайомити до першокласників з депутатом місцевим. Чудова традиція. Дякую. Ну, зараз вже, здається, відключилося, зірвався дзвінок. Тоді, будь ласка, ось ви хотіли щось додати, будь ласка. Так. Я хотіла продовжити мысль. Ми услышали интересную историю, замечательную про американскую школу и вопрос, что нужно, чтобы нашим детям также комфортно было в наших школах. Но в первую очередь должно быть директорам школ, педагогам не наплевать на это все. Я, может, перескочу с психологических проблем на материальные. Вот депутаты говорят постоянно, что денег много, хватает на все школы. Да, и вице-мэр Шевченко заявлял об этом этим летом. Пусть только директора дают заявки, и все будет. Я буквально вчера разговаривала с директором школы номер 43 Николаевской. У них, как вот и где-то в десятке школ в этом году не подписала, ну, как по-старому станция, да, Держпрод, как спожив служба, да, не подписала разрешение на начало обучения около десятка школ по причине, что несущие стены снаружи и внутри имеют трещины. И вот я у директора спрашиваю, ну как же так, вам не подписали? Мне плевать, Горано дало нам разрешение на начало работы, мы спокойно работаем. В Горано об этой трещине знают, ей уже много лет, она там потихонечку растет. Мы каждый год составляем акты там, дефектные сдаем. Ну, в департаменте говорят, что да, надо бы сделать проектно-сметную документацию, но это стоит огромных денег. И все, на этом все затихает. Ну, я думаю, только потому, что директору и всем остальным плевать. Вот, может быть... Да. Так, давайте тоді вже зараз відповість Владислав Єнтін. Коротенько, я думаю, що є що сказати пану Єгору щодо ремонтів. І ми підемо на 5 хвилин рекламу. Будь ласка. Я би хотів сказати, діло в тому, що 43-я школа, як і 40-я, знаходиться у мене на окрузі. В 40-й взагалі у нас, ну, щоб ви розуміли, там відкрита криша. 43-я школа, я в прошлом году не помню там сумму, где-то ну, порядка там, 30 тысяч гривен или сколько там, или ну что-то в этих пределах, как бы я, депутатские деньги у меня, те, которые я получаю на, скажем, здійснення депутатской деятельности на округе. Да, практически вот я посчитал, в 16 году у меня где-то процентов 90 я потратил их только это, дошкольные учреждения и школы. 90%, сколько у нас там было, 250 тысяч, 1200 я постоянно, у меня приоритет всегда школы, детские садики, все. 43-я школа, я пришел, директор встретил, какие проблемы, говорит, а вот, слава богу, нам там сделали столовую. Да, зашел, столовая сделана, там полуподвальное такое помещение красивое, отремонтировано. Сколько вам дали? Да, нам дали там целых 200 тысяч. При том, что в этом году больше 3 миллионов дали на другую школу. То есть я хочу сказать и сакцентировать внимание на том, что сегодня получают школы, получают детские садики те, в которых заинтересован начальник управления. Чтобы вы понимали, я иду к директору школы и говорю, пожалуйста, у вас есть какие-то вопросы, напишите мне. Я дам депутатский запрос, чтобы его отработали, дали, что можем в этом году, что не можем, что будет в следующем году. Они боятся писать эти заявления. И это не секрет. Мало того, я говорю, хорошо, вы не можете написать как директор, у вас есть председатель родительского комитета.
Пусть они на меня напишут, родители, 100 человек, 200 человек за подписью, что Владислав Олегович, нам надо там крышу, надо то, надо это. Вы думаете это сделать? И это не сделали. Каждый боится и дорожит своим местом. Вот и все. Все, что сегодня нужно знать об городском управлении образования. Да, это страшные вещи. И чтобы вы понимали, то есть об этих вещах никто не говорит. Потому что там один депутат выполняет там работы по крышам, другой там какие-то там еще работы выполняет, тот третий работает, тот четвертый. Я не заинтересован в этом. Я не получаю никаких там подрядов, я не получаю никаких там прерогатив. И поэтому я говорю об этом. И чтобы вы понимали, сегодня, ну, скажем так, может об этом догадывается мэр, может догадывается заместитель мэра об этих вещах. Но я вам хочу сказать, вот эти все вещи сыграют злую шутку на выборах, которые будут в ближайшее время. Дякую. Ми вже маємо виходити на рекламу. Шановні глядачі, якщо зручно, будь ласка, почекайте 5 хвилин. Якщо ні, будь ласка, зателефонуйте. Я одразу після реклами, ми дамо вам слово. Зараз у нас перерва на рекламу. Комплексний підхід в лікуванні остеохондрозу, сколіозу, артрозу, міжхребцевої грижі без операції пропонують лікарі Київського центру вертебрології лікаря Владимирова. Увага! Прийом відбудеться з 4 по 10 вересня за адресою. Місто Миколаїв, проспект Центральний, 67, рік вулиці Фалеївська, в будинку інституту «Інпроект Сервіс», кімната 217. Часи прийому з 9 до 15 години. Телефон для запису на прийом 71 72 79. Компанія «Екохіт» випускає унікальний за своїми властивостями тепло- і звукоізоляційний матеріал «Ековато». Цей матеріал краще за інші утеплювачі, захищає від холоду, спеки, вологи, гризунів і пожежі. «Ековато» застосовується для каркасних, кам'яних, блокових і дерев'яних будинків, для утеплення дахів, перекриттів, підлоги та інших конструкцій. Дзвоніть 0512-3724-50, 050-394-8202, 096-101-61-68. Найдорожчим витратним матеріалом при ремонті є нервові клітини. Але не для тих, хто знає про те, де знаходиться салон плитки і сантехніки «Камінний цвіток». Чудова якість продукції, сучасний дизайн задовольняють запити будь-яких покупців. Салон плитки та сантехніки «Камінний цвіток» – це різноманітність матеріалів для внутрішнього та зовнішнього оздоблення будівель. Місто Миколаїв, вулиця 6 Інгульська, 2, телефон для довідок 76 50 16. Підприємство «Елібра» пропонує пам'ятники і будь-які вироби з натурального каменя. На ринку подібних послуг підприємство «Елібра» дуже вигідно відрізняється співвідношенням якості виробів і ціни на них. Розміщення замовлень в місті Миколаєві. Вулиця 295-ї Стрілецької дивізії, 77. Вулиця Кузнечна, колишня Скороходова, 81. Кут вулиці Садової. Проспект Богоявленський, колишній Жовтневий, 269, кут вулиці Янтарна. Фабрика «Мебель Арт» – лідер на миколаївському меблевому ринку. Тут не лише виконують індивідуальні замовлення з виготовлення нестандартних меблів, але й співробітничають із постачальниками, які випускають готові меблі гідної якості за доступною ціною. У 4 магазинах на вулиці Бузника завжди є у продажу шафи-купе, розсувні двері і перегородки, м'які меблі, передпокої, меблі для кухні, для спальні, для офісу. Наша адреса – місто Миколаїв, вулиця Бузника, 5 та вулиця Морехідна, 2. Увага! Акція на початок навчального року. У магазинах «Мебель Арт» з 1 серпня по 30 вересня розпродаж. На крісло поворотне «Стандарт» знижка 30%. На стіл комп'ютерний SK226 знижка 20%. Кількість товару обмежена. –
Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо України» запрошує хлопців і дівчат для занять спортом в секції «Боротьба дзюдо», «Боротьба самбо», «Мініфутбол», «Кульова стрільба», «Фехтування», «Карате», «Бокс». Заняття проводяться в сучасних спортивних залах під керівництвом висококваліфікованих тренерів за адресою місто Миколаїв, вулиця Спортивна, 15. Заняття спортом покращують фізичний стан дитини, підвищують координацію і дисципліну, а участь в спортивних змаганнях сприяє виробленню позитивної самооцінки. Основа концепции работы центра «Реамед» – это минимальная медикаментозная нагрузка, использование новейших методик лечения и реабилитации, современного европейского оборудования и индивидуальный подход к каждому пациенту. Широко используются достижения современной физиотерапии, кинезиотерапии, лечения движением, фитотерапия, нетрадиционных методов воздействия на организм человека, комплекс психокоррекционных и релаксационных методов. Большинство методик, используемых на базе центра «Реамед», являются уникальными для медицинских учреждений Николаева. Центр прогрессивной медицины и реабилитации «Реамед». Мы находимся по адресу город Николаев, улица Карла Либкнехта, 12, телефон 37-61-19. Чи спадало вам на думку, що кожна річ має свою ауру? Саме вона утворює красу повсякденності. Ні? А ведучі Олександр Пронкевич і Юрій Любаров поставили за мету розкрити теплу привабливість побуту. Іронізуючи і по-філософськи, вони розкриють значення в житті людей таких предметів, як сувеніри, листи, скрині, фотографії, фотоапарати, посуд та багато іншого. Отже, Ганна Леонідівна, я думаю, що ви можете прокоментувати те, що збиралися зробити ось перед тим, як ми пішли на перерву. На жаль, не дочекався нас. Є дзвінок. Тоді давайте, будь ласка, кажіть те, що хотіли, і ми дамо слово нашому глядачу. Я хочу сказати, що якраз за висновками служби, яка називалася, сьогодні не надано дозвіл 90 школ. 90. Десь біля 30, тому що цифра, ми ще від них остаточну інформацію не отримали. Да? Якраз там, де є тріщини на будівлях. Не будемо говорити, яких вони розмірів і якої глибини. Взагалі є їх наявність. Десь біля 30 люди не представили документи експертизи питної води, а це робота столової. Все інше – це по інших причинах. Там, ну, один акт, форма акта стара. Ну, тут я взагалі вважаю, що це безвідповідальність з боку директора, просто ну, технічно неправильно оформити документи. Тому це питання дуже актуальне, я думаю, якраз наступного тижня. Ну, для нас це дуже-дуже багато роботи, але вона варта того, щоб її проводити. І саме головне, що я хочу сказати, виходячи з цього, кожного року всі отримують доручення і прем'єр-міністра області, області дають районам, містам, да, проводити технічне обстеження. Кожного року багато у нас органи виконавчої влади виносять питання на сесії районних міських рад щодо проведення обстеження. Воно коштує в цьому році десь 350-370 тисяч, да, більш поглиблене обстеження, да, з залученням експертизи. Фахівець мене зараз поправить, якщо я помиляюся. І одиниці, які вносять позитивно, виносять рішення про виділення цих коштів. Чому зараз Воскресенська школа призупинила свою діяльність якраз за рішенням голови ОТГ? Тому що вони побачили ці тріщини, зрозуміли, що є сьогодні загроза для дітей, і не розпочали навчальний заклад, і вишукується можливість сьогодні функціонування школи, але не в цьому приміщенні, тому що є відповідальність перед дітьми. І вони це розглядають це питання. В Новому Бузі, коли впала, тоді виділили кошти на жертву. Дякую. Ну, у нас про Новий Буг зараз буде окремий сюжет, а зараз дякуємо нашому глядачеві, що він дочекався. Будь ласка, кажіть, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго я б хотіла, по-перше, сказати, що саме. Є така система Прозора, в якій дуже добре видно, які школи подавали заявки і які тендери проводить управління освіти, департамент освіти міськвиконкому. І там є та ж, тільки що названа 40-ва школа. Тобто ці слова пана Ентіна, я можу сказати про них, що це називається, що він так багато робить,
а насамперед управління освіти нічого не робить, то називається, вибачайте, бла-бла-бла. Казати і хаяти когось, то дуже легко. А от самому сісти в то крісло і казати, і щось зробити, і потім, щоб інша людина, інший депутат сказав, що от він на цьому місці сидів, і він зробив те, і в нього все прекрасно, і все добре. Я б хотіла це побачити. Дякую за увагу. Шановна пані, скажіть, будь ласка, а ви не хочете представитися? Мене звуть Тетяна, я Гедрі Миколаєва. Вчилася дуже довго в 51-й школі. Дуже знаю її проблеми, які в неї є. Дуже рада, що там залишились ті вчителі, які, з якими я вчилася, які мене вчили. І знаю, що то директор, який там є, якщо щось потрібно, то він звертається до управління освіти, і я знаю, що ніяких відмовок в нього немає. Дякую, то. Дякую. Отже, як обіцяли, ну це було не питання, це був коментар. Я думаю, що пан Єнтін трошки згодом на нього відповість. А зараз я пропоную подивитися сюжет, який дуже промовисто називається «Шкільні розвалини». Першого вересня навчальний процес почався для понад 112 тисяч школярів Миколаївської області. Проте не всім учням пощастило сісти за парти в рідній школі. В деяких освітніх закладах навчання розпочалось частково, а подекуди взагалі не в своїх приміщеннях. Так, наприклад, школа номер 1 в місті Новий Буг, яка обвалилась влітку цього року, ще не відремонтована, а заняття для її учнів наразі відбуваються у приміщеннях педагогічного та аграрного коледжів. Адміністрація школи запевняє, працюють в штатному режимі. На навчальну програму це не впливає. Адміністрація педагогічного коледжу надала нам гарні приміщення для проведення навчальних занять. Тому за парти сіли 77 першокласників, класи повні, класи комплекти, на кожній паралелі у нас 3 класи комплекти. Тому навчання розпочалося в звичному режимі. Батьки ставляться до ситуації з порозумінням, проте є великі незручності. До вбиральні дітям доводиться ходити на вулицю. Туалет знаходиться в жахливому стані. Там дули, там такі запахи, що і дома очі виїдають. Вони все влаштовує. Оце одна проблема. Це у нас зараз на першому місці. Це туалет. Будемо ждати, будемо свою школу рідну, будемо терпіти, бо така ситуація, ніхто на цьому не винувати, ж так случилося. Ну, з туалетами треба щось робити. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації запевняє, для того, щоб до настання холодів вбиральня з'явилась в приміщенні педагогічного коледжу, роблять все можливе. Саме там зараз навчаються молодші класи першої школи. На сьогодні вже зібрані якісь кошти і батьківського комітету, і спонсорські, і райдержадміністрація до цього долучилися. Вони планують до наступу холодів прибудувати маленьке приміщення туалету, який буде закритий. Прибудувати туалет. Наразі проводяться необхідні експертизи для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться будівля школи та що далі з нею робити. На початку нового навчального року і в Миколаєві є такі школи, в яких заняття так і не розпочались. Ремонт всій школі триває вже не перший рік. Роботу обіцяли здати до 1 вересня 2017 року, проте план змінився. Обіцяють, що учні закладу сядуть за парти оновленої сучасної школи 1 вересня 2018 року. На капітальний ремонт середньої школи номер 36 кошти були виділені в 3 етапи, та у зв'язку із цим проєкт робіт змінювався. Роботу там почали восени 2015 року, та діти і досі навчаються в іншому приміщенні. Проведено тендер, роботи ведуться в повному обсязі, і ми сподіваємося, що 1 вересня 2018 року якраз буде започаткована реалізація концепції нової української школи, і наші діти зможуть прийти, першокласники саме цього мікрорайону, та й ті діти, які залишилися в мікрорайоні по цій загальноосвітній школі номер 36. А в Миколаївській школі номер 40 заняття 1 вересня розпочались, утім 11 кабінетів все ще лишаються зачиненими. Плановий ремонт даху переріс в капітальний, адже виявилось, що плити знаходяться в аварійному стані. 6 класів переведені на базу вечірньої школи, яка знаходиться поруч, а частину кабінетів та коридорів школі огородили задля безпеки учнів. Школа наша не обвалилася, не тріснула, нічого не впало в нас. У нас йде плановий ремонт покрівлі. Він затягнувся, це дійсно так. Він повинен бути закінчитися набагато раніше, але маємо те, що ми маємо.
але аварійних ситуацій у нас немає. У нас просто йде заміна плоскої покрівлі на шатрову кришу. З підрядною організацією спілкувалися. Плануємо, що з другої чверті діти повернуться в свої класи. Звичайно, ремонт буде продовжуватися, але він вже не буде створювати певну загрозу для безпеки дітей. Тобто першу чверть вони ще там побудуть, а в другій чверті діти повернуться в свої класи. Наскільки показові ці приклади? Запитання до учасників програми. Отже, пане Єгоре, дякую, що прийшли до нас. Завдяки вашому візиту ми можемо отримати справді фахову відповідь на всі ці запитання. І перш ніж ви будете коментувати те, що стосується міста, я хотів би вас питати, бо, на жаль, знову ж таки, ми запрошували представників обласної влади, не дійшли вони до нас. Ось ситуація з Новим Бугом. Хто винний? Адже, наскільки я розумію, мало бути проведено відповідне обстеження будівлі, щоб зрозуміти, чи витримає вона, ця будівля, такий ремонт. Ну, напевно, що якийсь документ підписав директор школи, але він не є фахівцем. Фахівцем є управління капітального будівництва, яке мало цей ремонт здійснювати. І вийшло так, що ось таке відбулося. Ми протягом більш ніж тижня намагалися отримати інформацію, а хто за це покараний, хто відповідальний, як воно взагалі все це могло відбутися, ніхто нам нічого не каже. В той же самий час ми чуємо, ну, батьки скинулися, тут у нас зараз ми трошки область дасть грошей, щось там ми знайдемо, і ось ми тут прибудуємо туалетик, щоб діти не бігали взимку на ці дірки. Тобто, знову ж таки, батьки мають вирішувати питання, латати ту накладку, яка, напевно, таки має ім'я, прізвище та по батькові, але не понесла жодної відповідальності, в тому числі і грошової. Тобто, я розумію, що вам важко критикувати колег, але, можливо, просто розповісти про схему, як воно має відбуватися. Будь ласка. Дякую за запитання. Ну, прежде всего, хочу сказати, що, як чиновник, я достаточно недолгий срок, но в любом случае я всегда открыт к общению. Мой кабинет всегда открыт и для депутатов городского совета, и для граждан города Николаева. По поводу ситуации в Новом Буге, ну, я слышал о ней только из новостей, видел в Фейсбуке. Конечно, это ужасная трагедия. Слава Богу, что она не коснулась никаких человеческих жертв. Дальше по порядку, по процедуре. Ежегодно, ну, как это происходит в городе, вот, как в области, ну, я не могу на 100% сказать, могу предположить только. В городе происходит, то есть каждый год перед началом учебного сезона управление освиты со своими фахівцями проводит обстеження. Если необходимы визуальные обстежения, если необходимы, скажем так, специалисты нашего управления, то они к нам обращаются, мы комиссионно выезжаем и устанавливаем какие-то моменты. В частности, вот выезд был на 24-ю школу, это в микрорайоне Матвеевка. Там есть трещины в несущих колоннах на проходе во двор школы. Они пока не критичны. Сейчас управлением освиты, насколько я знаю, заказана уже экспертиза в специализированной фирме. Это не проводим мы, как управление капитального строительства. Затем будет уже заказан проект его ремонта. Далее, вот по вопросам Владислава Олеговича, по 29-й школе и 4-й школе, которую не назвал, которые давно ждут котельные. На сегодняшний момент сделаны проекты, нами заказаны. Мы изначально думали, планировали, точнее, выполнить вместе с котельными и замену сетей внутренних, но в результате того, что сейчас департамент энергоэффективности горосполкома
запланирован на 2018 год термосанацию этих двух школ. Совместно с нами было принято решение о том, что мы исключили из этих двух проектов сети внутренние, они будут выполнены вместе с термосанацией в следующем году, а в наших проектах остались только котельные. На сегодняшний момент заканчивается экспертиза этих двух проектов. Буквально через неделю мы объявим тендера, и в этом году я привожу все усилия, чтобы они были построены. Единственное, что, конечно же, отопительный сезон начнется еще без котельных, но так как эти котельные модульные, они наружного типа, они будут сначала построены, потом проложены наружные сети, и буквально там за выходные будет переподключение на уже альтернативные источники отопления. Дякую, Ігор Анатолійович. Ось я розумію, що це ваші колеги, і ви, крім того, чиновник, і вам важко коментувати. Втім, все ж таки, будь ласка, спробуйте відповісти на питання. Абстрактно. Це не Миколаїв взагалі, там, ну, це не Новобузька школа. Просто хто і як мав провести підготовчі роботи для того, щоб такого не відбулося, і хто і як, просто за процедурою, там, за протоколом, має відповідати за те, що сталося. Ну, по протоколу, в будь-якому випадку, управління освіти, воно відповідальне за кожен навчальний заклад, який йому вірен. Специалистов нашего управления, естественно, не будет хватать, и они загружены работой, чтобы объехать 160, если мне не изменяет памяти, учебных заведений города Николаева. Этим занимается, естественно, департамент, ну, управление освиты. Нет, Егор, я не об этом говорю. Вот смотрите, в данном случае департамент образования не имеет специалистов-строителей, правильно? Вот, департамент образования обратился к строителям. Строители провели работы, результатом которых явилось обрушение школы. Не как в случае 40-й школы, когда вы вскрыли и обнаружили, что там хуже, чем предполагалось. Ну, вы сейчас ее латаете, да? А просто, то ли фундамент не выдержал, то ли работы были неправильно проведены, но школа обрушилась в результате ремонта. Вот, в департаменте образования нету строителей, зато были строители, которые провели работы. Смотрите, в любом случае на каждом объекте, который заказывают, вне зависимости от того, заказчиком выступаем мы, как управление капстроительства, или по капитальным ремонтам управление освиты, в любом случае на каждом объекте есть технический надзор, который осуществляем мы. То есть, если это капитальный ремонт, управление освиты заказывает, ну, проводит тендерные процедуры, заключает договор с подрядчиком, а мы с нами заключают договор только на технадзор. И мы для моего технадзора, для инженера технического надзора является, ну, проект любой, это Библия, по которому он смотрит, и, естественно, его ответственность полна по выполнению, по технологии, выполнению качества полноты работ. То есть, если вследствие ремонта было обрушение, то инженер технического надзора тоже будет нести ответственность. Спасибо. Тогда, Анна Ленина, к вам вопрос. Вы заказчик, ну, я имею в виду управление, областное управление образования, да? Вот случилось такое в Новом Буге. Были ли предприняты какие-то действия для того, чтобы был наказан виновный? Потому что, как я понимаю из комментария господина Кендратьева, где-то область скинулась, где-то там родители добавили, туалетик построим, пока отремонтируют школу. Что происходит? Кто крайний? Опять родители? Насамперед, ні. Школи, вони тільки на місцевому бюджеті. Якраз обласний департамент освіти не має відношення де якраз до технічного нагляду та інше. І там ремонтні роботи, була заміна вікон. Там планувався капітальний ремонт даху, була складена документація, все технічне. Так. Розумієте, і сьогодні немає технічного висновку. Обіцяли відповідні служби до кінця серпня, але на сьогоднішній день, навіть сьогодні ми ввечері зателефонували, нам ще висновок не дали. Я інше хочу сказати, про що говорить пан Кінратів, да? От я би ж так назвала його. Дивіться, ми сьогодні маємо в області десь 40% шкіл,
особливо в сільській місцевості, без туалетів в приміщенні, на вулиці, розумієте, да. І було доручення окремо голови облдержадміністрації, і ми виїжджали, контролювали, і депутати допомагають нам в цьому, розумієте, туалети на 1 вересня, я ще раз повторюю, десь 35-40% шкіл не з'явилися. І коли сьогодні і батьки, і директори шкіл спокійно ставляться до того, що діти цілодобово, круглий рік ходять тільки по своїх нуждах на вулицю, це неправильно. От відображають райони ситуацію. Одна туалетна кімната, один унітаз. А три категорії йдуть – вчителі, хлопчики і дівчата. Все зрозуміло, да? От тому відповідальність кожного, наша на нашому місці, в районах, на їх місці. Да. Дякую. Сьогодні у нас дуже жвава дискусія, адже, ну, зрозуміло, і тема актуальна. Андрію я бачу, але у нас є глядач. Будь ласка, кажіть, ви в ефірі. У мене запитання до Казкової. От скажіть, будь ласка, ви як мати, як бабушка, може бути, у вас душа не болить за цей Новобурську школу? Це просто преступлення, ви розумієте, це слів у мене нема, навіть щоб вам висказати, це преступність. І друге, я хочу до архітектора, як його фамілія, Буданов? Бідаков. От я хочу теж спросити, ви ж начальник, як це так, що скільки років і обвалилася ця школа? І тепер скажіть, що ви тепер робите у фінтез-клубі по вулиці Карпенка, 5? Тоже ви нічого не знаєте, там уже все валиться теж. І ви нічого не знаєте, і ви доказуєте, що це добре, і туалети на вулиці. Це ганьба і дуже некрасиво, як вам, руководителям, обоїм. Спасибі вам. Дякую. Напевно, ви, шановна пані, не побачили підпису, титру під паном Єгором. Він є відповідальним за те, що відбувається у місті. Він керівник міського управління капітального будівництва. Втім, якщо там щось про школу на Карпенка, я думаю, що ви можете відповісти, тільки що казала жінка. Мені здалося, що це була не школа. Шановна пані мала на увазі просто адресу, вона мала на увазі не школу. Зрозуміло. Тоді, хвилиночку, Владиславе, тоді, будь ласка, Ганна Леонідівна, відповідь. Я хочу сказати, що серце болить, і болить за кожну школу, де сьогодні діти на перерві йдуть до туалету на вулиці. За Новий Бух окремо серце болить. Ми ж чекаємо першу чергу технічних висновків, це раз, і це буде експертні виставки, тут вже буде і провина встановлена. А по-друге, то, що говорив Віталій Зінович, ми дійсно сьогодні займаємося, як розв'язати цю проблему з туалетами. Тому що замовити ми можемо тільки на дорослих дітей, які там навчаються, студентів. А сьогодні говоримо про початкову школу. Тому варіанти розглядаються спільно з райдержадміністрацією. Я не готова сьогодні сказати, як це буде вирішено остаточно. Дякую. Давайте так. Наталя Володимирівна Білова, Андрій Острів, Владислав Єнтін. А потім питання глядачів, які вже є у мене на Фейсбуці. Будь ласка. Случаем тоже хочу задать вопрос Егору Анатольевичу. Вот в каждом сюжете про разрушенную школу звучало, сроки затянулись, там работы затягиваются не так, как ожидали. С кого спрашивать за эти затянутые сроки? Вот 47-я школа, да, ваш округ. Там же никто не говорит о том, что младшие классы, 4-3, перевели в вечернюю школу, где тоже туалет на улице, где детям негде помыть руки вообще. Учителя говорят, берите с собой влажные салфетки. Они питаются в сухомятку, там нет столовой. А в самом здании школы работает на крыше 3 человека, и директоры все говорят о том, что они очень медленно работают, они то на перекуре, то обедают, мало ли, может, не хватает людей, чего еще не хватает, потому что педагоги старшеклассников готовы молиться, вот по их словам, чтобы осенью, восклицательный знак, не пошел дождь, потому что крыша зияет открыто, кабинет, в который во время дождя летом залило полностью, он заплесневел, сейчас подсох, они к порогу прибили досточку высокую, чтобы если вдруг пойдет дождь, опять не залило, и там вот занимаются дети. С кого спрашивать, почему так медленно? Вторая четверть начнется когда? В ноябре, да? Это детки вынуждены будут маленькие на улицу в туалет ходить по холоду. Как ускорить этот процесс? Егор, будь ласка, потім Андрій, потім Владислав, потім питання. Будь ласка. Я так понял, вы имели в виду 40-ю школу. Да. По 40-й школе, конечно, непростая ситуация была изначально, потому что проект был заказан на реконструкцию всех трех корпусов. На двух он был проведен еще в прошлом году.
Потом, вследствие чего нас на среднем были обнаружены трещины в несущих плитах. Было принято решение о корректировке проекта. Пока была корректировка проекта в начале года, у нас были изменения в законодательстве на общеукраинском уровне. То есть вышел закон 1817 о более жесткой экспертизе. Это правильно, но в середине бюджетного года это приводит к замедлению всех процессов. Затем, что касательно проведения работ. В любом случае, работы ведутся не только на самой школе. То есть параллельно с демонтажом старого покрытия, которое было сверху плит, да, вместе с рубероидом, ведутся сварочные работы по монтажу, вернее, изготовлению ферм, которые потом будут установлены. Сейчас, вот через неделю, начнется установка. И затем накрытие уже шатровой крышей. Ну, по рабочим, в принципе, это глобальная проблема, ну, я думаю, что не только Николаева. Общаясь с подрядчиками, они жалуются постоянно, потому что на ту зарплату, которую они предлагают, ну, мало кто соглашается работать. У нас очень большой отток населения в ближнее и дальнее зарубежье. Даже недавно позвонил мой знакомый, когда спрашивает, говорит, у тебя не будет знакомых строителей? Я говорю, на что? Она говорит, ну, в Эстонию на заработки до 1600 евро. Я говорю, забудь мой телефон, не звони мне больше. У меня и так все плачутся, что нет рабочих, некому работать. Но в любом случае этот объект будет в этом году закончен, и те сроки, которые названы, они будут исполняться. Нами контролируется. Спасибо. Дякую. Андрій, будь ласка, у мене просто безліч запитань, тому зараз ми зробимо, ось Андрій, Владислав, вони вже зголосилися, і потім у нас буде така перерва на запитання глядачів. Будь ласка. Тогда я попробую быстрее. Значит, первая ремарка. Кто виноват? Извечный вопрос. Да, вопрос тут даже, ну, назначить дурака всегда можно. Ярослав, это тебе вот как раз, ты очень хотел знать, кто виноват. Вот я тебе одно из видений этой истории всей. И, наверное, всем нас. 25 лет денег не было. Много вам выделяли денег из госбюджета? Вспомните, как было, через сколько лет вы получали по заявке на какую-нибудь школу на ремонт? 3-4? Да дай бог бы, чтобы давали, да? Вопрос, мне кажется, сейчас бесполезно искать виноватого, но назначить можно. Давайте его там, ну не знаю, что сделаем там, чтобы все остались довольны и ушли счастливыми домой, там распнем на площади. Не знаю, что с ним делать, там посадим на 340 лет вместе с потомством. Это не принесет никакого результата. Сейчас деньги есть на местах. Эффективное их использование – это задача номер один. И это задача номер один для депутатского корпуса и для чиновничьего. Когда, ну, нельзя безответственно сегодня относиться к этим процессам. Депутаты должны четко понимать, как они распределяют бюджет. Нельзя, Владислав сказал о том, что какая была проблема перебросить со строительных денег на учебники. Огромная эта проблема. И прокурор вам быстро это расскажет, если вы сами окажетесь на месте такого перераспределителя. Очень быстро расскажет. Теперь второе. По поводу, вот Егор как раз затронул тему, которую я все время хотел сказать. Вы знаете, мы сейчас говорим о реформе системы образования, свели к тому, что нужно что-то чинить. Это очень важно, действительно, чтобы дети были в комфортных условиях и так далее. Ребят, ну давайте мы тут люди, в принципе, все собрались такие, которые, ну, мыслят как минимум стратегически, на 5-10 лет вперед. У нас нет рабочих рук. Зато у нас есть тотальное высшее образование. У нас с высшим образованием на рынке вам продают овощи. Класс. Ни одной специальности нет. Это такой крик души, просто я тоже с этим столкнулся, вот я слышал Егора, и вот такие, ну, звонки тоже, они вот просто говорят, когда рабочие руки уезжают, и потом мы не можем ничего построить. А следующим этапом будет, знаете, что будет следующим этапом? Следующим этапом будет значительное подорожание цен, у нас растут зарплаты, чтобы никто не уезжал. Но потом этот же туалет будет стоить не 200 тысяч, да, а 800 тысяч. И мы будем возмущаться, почему так дорого, почему мы построить не можем. Ну, вот так, это такой крик души. Ну, це справді крик души. Ну, такий собі коментар. Будь ласка, Владиславе, і починаємо транслювати питання глядачів, тим більше, що у нас є ще один великий, дуже актуальний сюжет. Будь ласка.
хочу ответить на реплику. Андрея, по поводу школы, там, высшего образования, вы же только что недавно говорили о том, что вы еще заканчивали школу в Советском Союзе, правильно? Вы помните, когда в школах были классы по труду? Вы помните, когда школы возили на предприятия, показывали, возили? И я хочу сказать о том, что сегодня, вот первая моя была, сегодня нету той стратегии, которая должна была быть разработана управлением образования, чтобы дети с первого класса получили учебники. Дети с первого класса были приучены к труду. Вот сегодня там у Анны Владислав, стратегия — это Министерство образования, а это исполнители. Нет. Сегодня, подождите секундочку, сегодня у нас есть школа искусств. Школа искусств, да. Матвеева Анна Дмитриевна. Анна Дмитриевна, да, у Анны Дмитриевны. Вот посмотрите, если... туда заходишь, и лепка, и ювелиры. Дети могут прийти, там, 4-5 класс на кружки, которые уже просто в большинстве школ вообще не знают, что это такое. Я об этом говорю, что сегодня у управления, у профильного заместителя должна быть какая-то концепция лет на 5 о том, чтобы люди выходили, и они уже знали о том, что вот ему нравится работать на станке, он пойдет работать, ему сегодня там Николаевская судоремонтная компания там даст 15 тысяч гривен зарплаты, и он останется в Николаеве. Или же будет там кружки какие-то по вышиванию. Я тоже заканчивал эти все кружки, я пошел после школы в 26-й ПТУ и закончил с отличием на портного верхней мужской одежды. И мне это нравилось, я пошел после ПТУ и работал по этой специальности. Вот о чем я говорю. А сегодня в школах отучились кружки и все, и разбежались. Нету сегодня тех преподавателей, сегодня нету тех кружков, которые сегодня бы давали бы профессии. Те, которые сегодня востребованы, о которых говорят там строительные, там еще какие-то профессии. То есть, поэтому сегодня нам нужно говорить о том, что образованием должны заниматься профессионалы. И сегодня должна быть какая-то разработанная концепция. А то, что сегодня звучала девушка там, Татьяна, да, о том, что вот вы не работали в этой шкуре, вы не знаете. Да я не хочу в ту шкуру и не лезу. Я хочу, чтобы в ней сегодня работали профессионалы. И я знаю, какой выход из этой ситуации. Сегодня должны все, кто к этой отрасли относится, к образованию, должны собраться в одном большом зале, все руководители, тайным голосованием себе выбрать руководителя, с которым ему будет комфортно работать, который не будет диктовать условия. Это подрядчик один, это мы здесь молчим, это мы вам даем, а это вы сидите здесь. Поэтому как бы говорить о том, что мы не в правильном направлении двигаемся, это сегодня не очень правильно. Ну, пропозиція Владислава, вона дуже схожа на те, що ось така моя мрія, щоб усі добрі люди світу зібралися в одному місці, та й вбили всіх злих. Я хочу... Хочу зачитати два коментаря від Тараса Кременя. Подякую Каськові за героїзм. Я рік не маю директора департаменту, невідомо, коли він буде. І ще один коментар на адресу пані Хортів. Пані Хортів, родичка одного з наших, з перших наших загиблих, 14-го року, Ернеста Хортіва, 19-річного хлопця, допоміг відвести наших 79-ї бригади, вивезти влітку 14-го року, але загинув. Знає його фотографію. На пам'ять. Ну, дякуємо вам, що ви такого сина виростили. А зараз, так, бачите, несподівано, у нас ще й мати героя на програмі. Родочка, перепрошую. І ось зараз питання від Тараса Кремня, але там є не тільки від нього, просто він перший надіслав. Запитання до гостей. Давайте, будь ласка, якщо можна, по хвилині, бо у нас є ще два сюжети, і хоча б один з них хотілося подивитися та прокоментувати. Які шляхи скорочення черг в дитячих садочках? Це перше запитання, я одразу всі зачитаю, а потім ви розберете, якому зручніше. Друге. Як вирішити питання з найнижчим в Україні рівнем володіння державною мовою, посилаючись на показники складання ЗНО? Третє. Скільки дітей на інклюзії?
інклюзивному навчанні в області та як використовується президентська програма з повного охоплення освітою і доступності до неї. Дякую. Ось три запитання. Будь ласка, хто відповідає? Спробуйте вкластися у хвилину на кожне запитання. Будь ласка. Сказати, що за висновками ПМПК цього року рекомендовано 73 дитини на інклюзивне навчання. Да? Я думаю, що протягом тижня ми уточнимо, це початок навчального року, у батьків є право перейти на індивідуальне. Да. Архітектурна доступність за 90%. Для мене це невисокий показник, пояснюю чому. Крім архітектурної, повинна бути методична, академічна, всі інші доступності. Тобто дитина з будь-якою нозологією не повинна відчувати якісь труднощі. Тому я думаю, що це питання митись на початку цього великого шляху. Тепер, я перепрошую, перед цим два запитання були ще. Так, одну хвилиночку. Зараз тут просто він мені скріншот надіслав. Черга у садочках. Так. На мою думку, сьогодні є приміщення в місті Миколаєві, які ще досі перебувають в оренді колишніх дитячих садочків. І я не знаю, чому це питання не розглядається. Наступний момент. В сільських районах ми давно вже бачимо, що створюються НВК, створюються кластери, тобто приміщення, яке не використовується школою в повному обсязі, частина віддається під дошкільний навчальний заклад. Економія – це сторож, це адмінресурс, столова, електроенергія, все інше. Да. Чому в місті це сьогодні не проживається, мені поки не зрозуміло, тому, до речі, я звертаюся до керівництва, я колись вже пропонувала таку модель. Ну, все інше там відомо, будувати все це ми знаємо. Я думаю, ці дві тези, на мій погляд заслуговують на увагу. Можна Дякую. Подумати? Щодо, як вирішити питання з найнижчим в Україні рівнем володіння державною мовою, посилаючись на показники складання ЗНО? Ну, тут, може, пані Хорті мені допоможе. Будь ласка. Ну, ми справді досліджували це питання, інститут якраз долучався до цього питання, яке департамент освіти залучало нас до вирішення цього питання, проводилась перевірка, і справді, на жаль, спілкування державною мовою, тобто українською мовою, відбувається на уроці, у вільний час діти в основному спілкуються, ну, враховуючи особливості нашого регіону, російською мовою, і, на жаль, вчителі також на уроці спілкуються з дітьми українською, поза уроком російською мовою, тому зрозуміло, ми маємо це все врахувати, є рекомендації від нашого інституту, від всіх учасників і фахівців, які брали якраз участь у проведенні такої перевірки, надавали методичні поради нашим вчителям, тому будемо сподіватися, що це питання буде покращуватися. Дякую. Останнє запитання від Тараса Дмитровича. До речі, наголошую, що будь-хто може написати запитання. До речі, тут є декілька ще. Будь ласка, сміливіше, якщо незручно дзвонити, пишіть все, що напишете, озвучу. Ще питання. Коли буде садочок у мікрорайоні Північному, хоча там треба будувати школу? Наскільки я знаю, проєкт буде зараз заказан. Нет. Миллион гривен был выделен проект, правильно? Миллион гривен стоит проект на сегодня этого детского садика. Так, будь ласка, пане Егоре. Смотрите, по детскому садику. Сейчас проект делается. Мы просто только сейчас заключили договор. Пока были предварительные изыскания, то есть мы никому не давали авансов и предоплат. Сейчас на сегодняшний момент заключен договор. Сроки до конца года – это закончить проектирование детского садика. В ближайшее время мы презентуем эскизную часть садика. Обещаю, все будут в восторге, потому что такого садика еще в Украине не было. Дякую, пане Єгоре. І у нас одне, не впевнений, що дуже зрозуміло запитання, втім читаю, як написано. Наскільки мені зрозуміло, питання з Новоодеського району, втім не вказується, яка саме школа мається на увазі. Думаю, що пані Ганно зрозуміє. В мене питання по сільській школі, в якій 29 учнів, класи, в яких немає 5 учнів, перевели на індивідуальне навчання. Позбавили неповні класи харчування. Питання, чи має право влада так чинити з дітьми.
начальник районного відділу освіти нічого не робить, тільки пудрить батькам мізки, щоразу озвучує нові версії. Все це робиться з метою, щоб наші діти ходили в сусідню Сухоїланецьку школу, в яку влада фінансує мільйони, а в ній спортивний зал в аварійному стані, є висновок експертизи, і район спонсорує великі кошти на ремонт. З приводу індивідуального навчання, районо спирається лише на положення про індивідуальне навчання, але там не прописано про організацію індивідуального уроку. Але наших вчителів директора лякають, якщо вони посадять учнів разом в клас і перевірка це встановить, то ті, хто порушив цей процес, нестимуть відповідальність фінансового характеру. Ось такий крик душі з Новоодеського району. Будь у ласка. У нас є директор Сухоїланецької школи. Тоді, будь ласка, так. Я думаю, що ви її прокоментуєте. Я зрозуміла і здогадалася, да, звідки поступило таке питання. Це, скоріше всього, з сусіднього села Новошметівка, в якій дійсно там стоїть зараз проблема переводу дітей на індивідуальне навчання, тому що класи не мають 5 учнів, там знаходиться діток менше набагато. Заставляють чи не заставляють їх ходити до Сухоїланецької школи, я не думаю, що там силою хтось їх заставляє ходити у нашу школу. Просто вийшло так, я думаю, що трошки поясню вам ситуацію, що в минулому році, у квітні 2016 року, на нашу школу впала така зірка, і наша школа, одна із усієї Миколаївської області, попала в пілотний проект «Опорна школа», яка фінансувалася донорами міжнародними. Це USAID, Агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, благодійним фондом Western NAS Enterprise Fund, далі нашим корпорацією Microsoft України, і так далі. І не уряд вкладав мільйони в нашу школу, а переймалися так якістю освіти і навчання, і виховання учнів, перебування в їх комфортних умовах в нашій школі переймалися Сполучені Штати Америки. Уряд Сполучених Штатів Америки, велике їм за це дякую. А те, що знаходиться в цьому році, дійсно виникла проблема. Школи всі старенькі, на наступний рік нашій школі 50. І за ці 50 років жодного разу не було капітального ремонту в школі, розумієте? То дійсно в нас виникла проблема. Не така, можливо, катастрофічна, але її треба вирішувати, так? Треба вирішувати, треба не допустити до того, поки станеться щось серйозніше. Дійсно, у нас там виникла проблема із дахом і стелею спортивного залу. Тому я теж, як директор школи, дуже вдячна, я давно б'ю тривогу із весни, іще з квітня місяця, про цей дах, про цю стелю спортивного залу, щоб вона теж, не дай Бог, не сталося так, як у Новобузькій школі. І я дуже вдячна районній раді, яка дуже швидко, і відділу освіти, які дуже швидко відреагували на нашу проблему. І як би там не було, я думаю, що це правильне рішення, тому що діти повинні займатися в спортивному залі і в комфортних умовах. Тому на часі вже виготовлена проектно-кошторисна документація, ми чекаємо експертизи і проведення ремонтних робіт даху і стелі спортивного залу. Дякую за вас. Дякую. І батьків Червоно-Володимирської школи, тому що там теж така кількість і така ситуація. І я хочу сказати, що коли зустрічалися з батьками, там ще є одна проблема – 8 кілометрів, але дороги поки погано. Да. Тому ми батькам пояснювали, що цього року можна йти таким от звичайним для них шляхом, тому що не відремонтований дах сьогодні і спортивний зал Сухоїланецький, і ми чекаємо, що все ж таки будуть відремонтовані дороги. А вже наступного року треба робити так, щоб дитина була соціалізована. Тобто один учень, там, принаймні, 9-му, 7-му, 8-му, ви ж розумієте, може знання він і отримає, але соціалізація майже на нулі. Він не спілкується з однолітками і не перебуває в середовищі, яке його розвиває. Тому тут це сьогодні по-іншому просто не буде. Але все ж таки ось незрозуміла відповідь на запитання щодо того, що діти із вадами особливі діти, вони не мають змоги навчатися, як кажуть, і тут кажуть, що залякують батьків тощо. Тобто, якщо хочете, можу ще раз зачитати, але я думаю, що ви і так почули. Ні,
там йдеться про інше. Там йдеться про те, що сьогодні батьки наполягають на індивідуальному навчанні, і коли там декілька класів були, так сказати, одразу, да, навчання, там змінилася сьогодні норма нормативного документу. Батьки хочуть, щоб навчали. Ну, розумієте, коли індивідуальне навчання і субвенція виплачується тільки на дітей, вчитель на часткову заробітну плату, умови конкретно прописані. А те, що робилося раніше, сьогодні воно вже є порушенням. І батьки не хочуть це почути. От тому нам сьогодні треба ще комунікація ще раз саме з батьками, тому що все треба відповідно до законодавства. Я не знаю, чи задоволені наші глядачі такою відповіддю, але принаймні цю комунікацію ви здійснюєте, Ганна Людіно. Дякую вам за це, бо, на жаль, ціла низка людей, яких ми запрошували на нашу програму, вирішила, що їм це не потрібно. І стосовно міського управління освіти, профільного зама пана Шевченка, я думаю, це окрема розмова. Втім, знову ж таки, як каже пан Єнтін, нам усе не подобається, але ми ні на що не маємо впливу. Ну, я маю на увазі депутатів, ну, а ті, хто мають, напевно, їх все задовольняє. Давайте все ж таки, ми приготували ще два сюжети, втім, не встигнемо їх обидва подивитися. Ну, насправді вийшла жвава дискусія. Я думаю, що це важливіше, ніж суворо дотримуватися попереднього розпорядку. Я сподіваюся, що наші глядачі багато чого цікавого і корисного для себе почули. Тим більше, що цей сюжет, що ми підготували щодо бюджетів, ми подивимося його трохи за два тижні у програмі, що присвячено буде підсумкам курортного сезону і тому, як і звідки у нас беруться гроші в бюджеті. А ось сюжет про інновації у програмах цього року, ну, ми просто обов'язково маємо подивитися, хоча б для того, щоб на позитивній ноті підійти до кінця нашої програми. Будь ласка. В грудні минулого року Міністерство освіти і науки України презентувало концепцію нової української школи. Поки що частина пропонованих змін обговорюється суспільством та фахівцями. При цьому деякі новації вже запроваджені в навчальних закладах. Той закон про освіту, яким ми користуємося сьогодні, йому вже 26 років. Звичайно, змінився час, змінилися вимоги, змінилися потреби, матеріально-технічне забезпечення вже давно все пішло вперед. І оновлення законодавчої бази сьогодні на часі. Першими змін зазнали найменші – учні перших класів. Проте самі фахівці це називають експериментом. Дуже цікаве ставлення Міністерства освіти та науки до наших дітей. Нова українська школа передбачає інтегроване навчання. І ось перший, другий клас, цикл перший, передбачає саме інтегровано-ігровий цикл. Передбачається, що діти не будуть сидіти постійно за партами, що будуть різні форми діяльності, буде дослідницька діяльність. Діти матимуть змогу спілкуватися, дивитися один одному в очі, а не сидіти за партами і дивитися один одному в потилиці. 12-річне навчання. Поділ школи на початкову, середню та старшу. Можливість в останні 3 роки паралельно із загальною програмою засвоювати професійний навик або ж посилено готуватись до вступу у виш. Такі нововведення очікують школярів, які підуть в нову українську школу. Що стосується сільської місцевості, то і там навчальні заклади зазнають змін. Діти, які переходять у 5-й клас, будуть мати кращих вчителів, краще матеріально-технічне обладнання і навіть свій власний шкільний автобус, який возитиме їх до опорної школи. Система фінансування, вона єдина для всіх, в незалежності від статусу учреждення. То ли це гімназія, то ли це опорна школа, то ли це інтернат. Єдині нормативи для всіх. Єдине, що от, якщо, от, як я сказала, питання індивідуальне, если у учителей, учительского состава есть какие-то достижения, там заслуженный учитель или же там еще какие-то достижения, то индивидуальная зарплата. А так условия оплаты у всех одинаковые. Закон про освіту – це лише перший крок, який має змінити українську школу. Далі – розробка ще 5 спеціальних законів, які реформують дошкільну, середню, позашкільну, професійно-технічну та вищу освіту. –
Дякую. У нас є люди, які приїхали спеціально для того, щоб прокоментувати саме цю реформу. Будь ласка, хто почне? Ну, справді, сьогодні ми робимо достатньо важливий крок. Є дуже позитивний момент там, в новій реформі, що ми звикли до того, що такі документи, як державний стандарт початкової освіти, вони приходили зверху, і ми мали їх виконувати. То є у нас, ну, розпочинається наш позитивний досвід, що ми цей державний стандарт будемо протягом цього навчального року апробовувати. У нас в області працює 4 пілотних заклади. Це початкова школа, заклади першого ступеня. Це у нас 22 школа, це місто Первомайськ, 11 школа, Вознесенськ, 8 школа. І наша відома Новобузька, перша школа. Вони справжні герої. Вчителі початкової школи є справжніми професіоналами. Вони не відмовилися від експерименту, вони залишились в експериментальній діяльності. Тому у них теж є 2 експериментальних класи. Тому в цьому році вони будуть пілотувати державний стандарт. Державний стандарт в процесі пілотування буде відпрацьовуватися, тобто немає ще остаточної версії, він є в проєкті. І тільки вже остаточний варіант буде затверджений Кабінетом міністрів. Ну, відповідно до нового державного стандарту початкової загальної освіти, от якраз наша методист коментувала вже це, що головними принципами нового державного стандарту є компетентність, підхід, тобто це освіта не просто для знань, а для знань, які можуть використовуватися на практиці, так можна простими словами, і інтегроване навчання. Інтегроване навчання – це теж не інновація, тому що про це говорили на різних етапах вікових розвитку нашої освіти, це були в 30-ті, в 50-ті, якщо ми пригадаємо. Тобто, коли тільки говорили про те, що освіта має наближатися до практики, до життя, ставало питання інтегрованого навчання. Тому що, в чому позитив інтегрованого навчання? Зараз, якщо підрахувати, в початковій школі велика кількість предметів, то за новим державним стандартом буде предмет самостійний. Ну, допустимо, 7 годин української мови на тиждень. З цих 7 годин 5 годин – це буде самостійний предмет, тому що він все ж таки функціональний, треба навчити дитину читати, писати. 2 години будуть входити в інтегрований курс. Математика – з 4 годин 3 години предметний і 1 година в інтегрований курс. І у нас буде єдиний інтегрований курс. Я досліджую світ, в який ведуть всі останні 7 галузей. Тобто не буде, як сьогодні є, основи здоров'я, природознавства, ну, мистецтво буде як окремий предмет. Тобто таких предметів одногодинних, інформатика, їх не буде в початковій школі. Вони будуть викладатися інтегровано в рамках предмету «Я досліджую світ». Ну, це допоможе сформувати цілісність світогляду молодшого школяра. Ну, крім того, допустимо, ще звертається увага на здоров'я дітей. Зараз у нас є 3 години фізкультури в початковій школі. Зараз за рахунок 1 години фізкультури у першокласників після 2 уроку буде динамічна пауза, яку вчителі мають проводити на свіжому повітрі разом із дітьми кожного дня. Кожний день за проєктом нової української школи, саме в початковій школі, буде розпочинатися з ранкової зустрічі. Тобто не просто урок, стали, привіталися в спини один одному, а діти будуть налаштовуватися, будуть мати можливість поспілкуватися, привітатися з вчителем один з одним. Тобто, зрозуміло, це і виховний момент, це об'єднання дітей у колектив, тому що часто, ну, не вистачає за нашими програмами вчителю на це часу. Зовсім інше середовище буде в початковій школі. Це будуть не звичайні парти, які стоять в ряди, а бажано, щоб це були парти одномісні, тому що вони є мобільними, їх дуже легко групувати в пари, групи. Це відповідне забезпечення методичними іграми, матеріалами, які буде використовувати вчитель. І, ну, зрозуміло, коли ми розпочинали навчання наших вчителів, тому що ми проходили навчання як тренери, і потім готували для роботи в новій українській школі наших вчителів, які будуть пілотувати цей проєкт в Миколаївській області, то зрозуміло, що у нас було дуже багато хвилювань і переживань через те, чи готові наші вчителі змінитися, чи готові вони стати не над дитиною, а поряд, чи готові вони присісти на килим разом із дитиною. Тут на сьогодні, як стартували наші вчителі пілотних закладів, ми можемо сказати, що вони готові змінюватися, і ми будемо поруч з ними. Пані Ганно, скажіть, будь ласка, ми сьогодні наводили приклад армійські лінійки. Все ж таки залишаться?
Ну, я сподіваюся, що це піде в минуле, тому що не можна залишати ті стереотипи, які в освіті були 30-40 років тому. Тому що ті зміни, які відбуваються в освіті, вони відбуваються не тому, що комусь цього захотілося, а тому що наші діти вимагають від нас цих змін. Вони зовсім інші, вони живуть зовсім в іншому світі. І ми не можемо сьогодні приміряти все те, що ми використовували 50-60 років тому. Я не кажу про те, що було все погано, не в якому разі. Є дуже багато позитивного досвіду. Але ми маємо цей досвід використовувати з нової позиції, з позиції врахування тих особливостей, які є в нашому сучасному світі. Дякую. Ось тут пише мати другокласниці. Не будет нормального обучения, пока учеников не будет хотя бы 15, а лучше 10. По новому закону 30, это много. Такие заманчивые программы с красивыми названиями, а 30 человек на одного учителя. Треба, щоб люди, батьки, по-перше, повірили в це навчання і доклали багато зусиль. Ой, Вірюточка, ось буде у вас дитина, тоді подивимося, як ви будете докладати зусиль. Будь ласка, Андрію. Дуже цікаво слухати було об цих змінах. Да? Ну, дійсно, мабуть, це буде, ну, як мінімум, проривом. Може бути, зараз не топ номер один, а будуть ще вчителі перестраюватися. Знаєте, я, опять же, хочу дуже, ну, от, пусть мене простять ненависники Америки. Знаете, когда к моему ребенку учитель обращается мисс, там, да, то есть, и говорит ее имя, фамилию, мне кажется, что тут самая главная суть, что система образования выпускает личностей. А мы еще с совка, ну, как политтехнолог, я очень такой человек скептический в этом плане, мы выпускали людей системы. Учитель-начальник, потом следующий начальник. И вот то, что только что было озвучено, конечно, свидетельствует о том, что есть определенный шаг к детям как к личностям. И, ну, я надеюсь, что, собственно говоря, это, для этого не нужно будет никаких экспериментов ожидать, а, наверное, по вот всей вертикали проводить определенную работу с учителями, объясняя им, что это не ваши подчиненные, и не нужно делать круглую голову квадратной по одному шаблону. Спасибо. Дякую. У нас лишилося 5 хвилин, давайте ми розподілимо час так. Будь ласка, ви, пані Ганно, вам, як багатодітній матері, я думаю, також ми дамо хвилину для того, щоб ви з боку батьків підвели підсумок нашої програмі, і по хвилині нашим гостям. Будь ласка. Я хочу так тільки тезісно зрозуміла, що ті зміни, які відбуваються в освіті, вони перш за все вимагають змін в нас. От чому ми ніяк не можемо відмовитися від цих лінійок? Тому що ми звикли, що у нас є обличчя школи, а ми маємо пам'ятати, що кожна дитина має своє обличчя, і коли ми будемо про це пам'ятати, тоді зміни будуть у всіх напрямках нашої діяльності, перш за все. Ви знаєте, я просто дуже добре пам'ятаю ситуацію минулого року, і пані Ганну також можу згадати, бо ми тут разом у ній опинилися. Ми робили програму до 14 жовтня. І я запропонував, а давайте ось нехай діти напишуть листи на фронт. Тобто, або своїм дідам, що там воювали, можливо, загинули сьогодні, нашого сьогодення, або тим, хто воює зараз на фронті. Просто ось, ну, такий зв'язок поколінь. Що ви думаєте? Спочатку почали казати вчителі та директори, а чого це ви нас змушуєте? А по-друге, стали казати, а ви впевнені, що вам за це нічого не буде? Ось ви таке ініціюєте, а може влада зміниться? І хто тоді відповідатиме? То я хочу сказати, що на що сподіватися, коли переважна більшість тих, хто організовує навчання за цими вашими красивими програмами, мислять такими категоріями?
Я теж хотіла сказати, що ми дійсно мріємо і хочемо змінюватися, і дуже хочемо, щоб освіта була в Україні якісною, і дати цю освіту дітям. Дійсно, на теперішньому часі воно не задовольняє, мабуть, ні потреби суспільства, ні потреби самої дитини. І ми зараз говоримо гарні слова про те, що учитель повинен бути не вчителем, а коучем, модератором, да, фасилітатором і так далі. Тобто підходи зовсім інші до дитини. Але ж вчитель є вчитель, він вихований і навчений в інституті, там, педагогічному, да, там ще скількись там років. І тому я хочу сказати, що вчителя теж треба цьому навчити. Мало того сказати, я буду змінюватись. А як? Тобто треба вказати шляхи, так? Тобто самому вчителю сидіти і думати, як же мені змінитися? Це, мабуть, теж не так. Тобто система теж повинна брати у цьому участь. Дякую. Я думаю, що пані це... Валентино, буквально 30 секунд і по 30 секунд вам, бо у нас лишилося 2 хвилини. Будь ласка. Ну, моє личное мнение, если, конечно, пана Каськова меня поддержит, я считаю, что с наших учителей, которые еще идти к застою, невозможно их выбить с этой системы. Они настолько вжиты в эту систему, и когда ты пытаешься пройти против нее, сказать, что у моего ребенка есть права, что он не такой, что не то, что он мой ребенок, это просто уже ребенок. И ты идешь против системы, тебя не воспринимают, потому что просто они уже мыслят той системы. Но в любом случае, я скажу, предлагаю и рекомендую родителям, идите за своим ребенком. И, ну, я считаю, что вас услышат. Не слышат тут, но в эти двери вы зайдете, вас услышат. Дякую. Ганна Леонидівна, Владислав. Дві тези. Перша, ця реформа передбачає впровадження педагогіки партнерства. Тобто вчитель, директор, чиновник повинен подивитися на дитину, як на особистість, для якої він сьогодні сервісний лідер. Тобто він організовує простір навколо дитини, тому партнерські відносини. А друге, я звертаюся до чиновників, до керівників райдержадміністрації і депутатів. Давайте так зробимо, що сьогодні до 1 січня ми будемо по кожній школі знати ситуацію і будемо спокійні, що у нас більше не буде того, що ми мали 4 липня по новому був. Дякую, Владислава. Ну, звісно, хочеться на такій хорошій ноті закінчити це все. Действительно, золотые слова о том, что сегодня нужно менять систему, сегодня нужно больше все-таки уделить управлению образования нашему городскому, это обучению детей, а не заниматься тем, чем они сегодня в большей части занимаются. И действительно дать те комфортные условия для детей, чтобы они могли учиться и комфортно себя чувствовать. Вы 100% правы, сегодня дети не такие, как были мы. Они настолько продвинуты, они настолько жаждят обучаться, они настолько жаждят общения. И сегодня ну, есть такое, многие не готовы к тому, чтобы это детям дать. И действительно этому надо уделить очень большое внимание. И я хочу сказать, что нужно... Нам будет действительно депутатскому корпусу все-таки какую-то разработать методику для того, чтобы мы ездили, смотрели, общались и действительно выявляли те факты, с детьми общались, насколько детям комфортно обучаться, что детям нравится, что детям не нравится, записывать эти вопросы и их мгновенно решать. Чем будет дольше этот затягиваться момент решения этих проблем, тем мы будем получать вот те ситуации, которые сегодня у нас происходят и о которых умалчивают. Дякую. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Втім, я завжди кажу, ми тут не даємо остаточних рецептів. Ми ставимо руба питання і намагаємося отримати на них відповіді. Я сподіваюся, що принаймні на частину ваших питань, шановні наші глядачі, ви такі відповіді отримали. Лишайтеся з нами. Кожного разу ми працюємо саме для того, щоб вам було не тільки цікаво, але й корисно нас дивитися. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного тижня. На все добре.